Друзі, я вас вітаю. Спробую зараз. У мене дуже-дуже яскрава футболка. До речі, хто не знає, футболка, да, до яких ми звикли, яким ми завжди користуємося. Да. Навіть ніхто не звертає увагу на те, звідки це взялося. Звідки взялася футболка? Якщо ми подивимося на різні, ну, я думаю, краще за все дивитися фільми різних часів. І от мені цікаво, коли саме ви вже побачили на екранах, ну, не знаю, американського там кінематографу, радянського, ще якогось, коли нарешті ми побачили футболки. Бо футболки – це винахід такий відносно нещодавний. Так, ну я вам загадку давати не буду, бо я знаю, ви дуже хитрі. Ви побіжите в цю Вікіпедію. Я вже знаю, що ви зробите. Тому я не буду вас довго тут мучити з цим. От, я підсоєднив всі ці слухавки і всі діла. Чому? Тому що тут багато зараз гуркотить і може навіть якийсь фідбек на вас іде зараз. От. Зараз ми подивимося, щоб дядя, як мені дядя зараз знесе бампер, бо може треба цигарку з рота витягнути, да? А де там ти далі поїдеш, а далі там вже нема куди їхати, далі там земля вже такий земельний вал іде, ага, ну давай, мені цікаво, знаєте, дивитися на працею. Тут цього калькулятора, да? У кого калькулятор простий, там, 80-х років, да? У кого Intel Pentium, да? Ой, дядьку, там вже 5 міліметрів залишилося. Ну, давай, доїде, я вже бачу. Так от, футболку придумали в армії Сполучених Штатів Америки. З армії Сполучених Штатів Америки футболка розійшлася після Другої світової війни по всьому світові. От що робить, да? Животворящий американський і англійський мова, да? От що витворяють, да? Ну, у нас, як там кажуть, у нас свій путь, да? Ми самі все можемо придумати, нам не треба ніякі там... Позабанив я декількох людей... Пан Петро Яр був в моїх коментах, ви бачили, да, його активну присутність. Активна присутність була в тому, що він просто постив з російськомовних джерел всяку більшовицьку маячню про те, як Європа і Америка поработила Україну. І коли деякі націоналістичні платформи політичні теж про це пишуть, це в мене, ну, не те, що здивування навіть виникає, коли люди починають з розумним виглядом розказувати про Ротшильдів, там, про Сороса і все інше. Повністю, от що Кремль казав всі ці роки, це повністю повторюється. Молодець, да. Не зачіпив мій бампер. Молодець. А цигарку так і, ну, не ви, так і курить, бачиш? Ну, крутий, крутелик. Які зараз в нас маленькі проблеми виникають? Ну, як маленькі? Це великі проблеми. Це була проблема з самого спочатку, зрозуміло. У багатьох людей немає коштів, щоб поїхати на конгрес. Тобто, люди хочуть поїхати на конгрес, а коштів немає. І це зрозуміло. І це, якби, зрозуміло, що така перепона була. Але що мені не подобається? Мені не подобається, коли люди починають писати щось таке, от я навіть не знаю, як це прочитати, як це тут знайти, бо це було до відео, це мій забанений аккаунт, а це було до відео, яке вже досить деякий час я викладав, де я казав, що час єднатися. Я пам'ятаю з Фініксу, своєї домівки американської, я це відео робив. І от 3 години назад одна жінка написала, що вона подавала заявку, вона хоче приймати участь у конгресі, але їй бракує коштів. І що вона пише в кінці, мене це, ну, не те, що здивувало, але мене це якби трошки шокує. Вона пише в кінці, що тому тут явно проглядається відбір делегатів, кандидатів, да, чи кого завгодно,
за грошовою ознакою, начебто. Начебто хтось ставить комусь якийсь бар'єр, розумієте? І тому, далі висновок людини йде, ну, повна псевдологіка, повне, ну, за вухи притягування. І тому я не довіряю тим, хто туди поїде. Ну, я не хочу нікого ображати, але мені здається, що це, ну, така справжня, що не є, шариковщина якась. Ну, як це, ну, якщо людина знайшла гроші, бо людина може займатися якоюсь підприємницькою діяльністю, десь працює, може нормально платять йому як спеціалісту, ще щось. Чому людина, тобто, якщо він цим від вас відрізняється, то вже йому довіри немає. А я хочу сказати інше, наприклад. Коли я про це розмірковував на самому початку цього процесу, я думав, що також треба, може, ставити якийсь невеличкий бар'єр. Я вважаю, що це невеличкий бар'єр. Да, $500, здається, дуже велика сума. Но це в сучасному світі не така вже велика сума, щоб за 2 місяці, за яких було оголошено, що буде конгрес, що треба гроші на це знайти і все таке інше. Я не думаю, що це така сума, що вона фантастична і абсолютно нічого не можна зробити. І я рекомендував людям, яких, ну, справді, безпорадній стан. Ну, незрозуміло, звідки і як знайти грошей, щоб поїхати. Я рекомендував всім людям спілкуватися з громадою своєю місцевою, пояснювати, що таке конгрес, і спробувати зробити мікроскопічний фандрейзинг. Тобто, прямо у себе намагатися знайти, якщо ви знайдете, ну, вибачте, 15-20 людей, які скинуться там по 200 гривень, то я думаю, що можна щось придумати, якось доїхати. Також люди будуть їхати багато своїм транспортом, може знайти з кимось разом сісти і все таке інше. От. Наприклад, а людей таких більш, скажімо так, відомих, і я поки що не можу робити ніяких офіційних, якби, запрошень, тому що я чекаю, коли мій основний акаунт вийде з бану, і запрошення на конгрес я буду робити з своєї офіційної сторінки і поширювати на цій сторінці запасній, да, і на моїй особистій сторінці, де в мене найбільше за все підписники. Я буду робити запрошення з офіційної, але я можу вже наперед забігти і сказати, що пана Левка Лук'яненка і пана Степана Хмару ми запрошуємо на цей конгрес у якості почесних делегатів. Вони, як громадяни України, будуть мати право голосу, тобто вони можуть приймати участь у всіх процесах на конгресі. І також я, чесно кажучи, навіть рекомендую їм висовувати свої кандидатури на, і готуватися навіть тезово для дебатів, для праймеріс, щоб ми могли включити їх, я вважаю, потрібно їх включити в загальний процес обрання єдиного народного кандидата в президенти України. Та ідея, яку я оголосив, якщо ви зараз будете уважно стежити за медійним простором, ви побачите, що вже пішло ехо. То, що я, то, ту формулу, яку я прописав, як розірвати це кільце, що треба зробити щось абсолютно незвичне, альтернативне, у вигляді, наприклад, конгресу, да? І там всім прийти до єдності навколо одного кандидата. І я пояснив, як це навіть зробити, да? Привести своїх кандидатів, але з умовою єдиною, що якщо ваш кандидат, якого ви привезли, не пройде, бо конгрес, ну, не сподобається конгресу, як він відповів на одне питання, а більше подобається, як ця людина відповіла. Це нормальний процес. Це сито, ми просіюємо, ми вибираємо, що краще, правильно, з того, що ми маємо. О. Ви все одно зобов'язані дати свої гарантії, що ви будете гуртуватися навколо того, хто пройде. Саме в цьому процес єднання у будь-яких, починаючи з племін, закінчуючи легіонами Цезаря, ну, відбувався. Зрозуміло? Я це запропонував. І зараз ви вже можете побачити, що багато політологів, да, багато блогерів, я вже від Юри Касьянова це почув, я вже на каналі ЗІК це почув, я ще десь це почув, вже люди починають розказувати, що через рік, цілком реально,
президентом може стати людина, яка не з цього меню піцерійна, яка не з цієї каруселі, яку нам крутять десятиріччями. Тому що багато з цих людей, які ходили раніше, балотувалися, да, там були кандидатами і все таке, те, що вони пропонують українському суспільству, українців це вже не задовольняє. Це вже старі якісь незрозумілі цінності, які нікому вже не цікава ця балаканина і ці обіцянки, і ці всі намагання. Люди почали вже розуміти, що час вже обігнав цих політиків. Ці політики є політиками минулого. Тому зараз почуйте, побачите, багато пішло кругів по воді відносно того, що президентом може стати абсолютно нам сьогодні невідома навіть людина. І це нормально, повторюю. От. Які в нас є добрі новини? У нас є добрі новини для Петра Ільковича Хмари. Повторюю, будь ласка, хтось затегайте ім'я людини, хтось спробуйте там до нього достучатися. З оргкомітету ми будемо людині дзвонити. В нас з'явився спонсор цієї людини. В нас з'явилася людина, яка заявила з Європи, з діаспори, яка заявила, що подорож, перебування в готелі та харчування пана Петра Ільковича Хмари ця людина бере на себе. Тобто в нас з'явився спонсор, і тому пану Петру, я думаю, фінансова проблема, її просто вже не існує. Відносно пана Левка Лук'яненка мені люди пишуть і питають, який номер карточки пана Левка Лук'яненка, щоб допомогти йому потрапити на конгрес. Тому ми з паном Левком будемо зв'язуватися, розмовляти, запрошувати, як він там вирішить, чи він вирішить прийняти участь, чи ні. І тоді, якщо в нього є карточка і він надасть її номер, то цей номер обов'язково опублікуємо. З приводу Саакашвілі, хто питає, повторюю, Саакашвілі було запрошено в приватні, якби, communication приблизно 10 днів тому. Пан Саакашвілі ознайомився із програмою Конгресу і все, і поки що відповіді від пана Саакашвілі немає. Ну, пан Саакашвілі у нас, в нього, якби, така поведінка трошки нестандартна, не така, як деякі звикли, тому я не здивуюся, якщо він з'явиться в останній момент або зовсім не з'явиться. Це таке діло. Повторюю, від проведення Конгресу і рішення Конгресу не повинні залежати від якихось знаменитих людей, або їх присутності, або їх відсутності, і все таке інше. Правильно, Степан Ількович, а я що сказав? Я, може, переплутав щось знову. Степан Ількович Хмара. От. Так що, такі у нас новини. І повторюю, люди, в кого не вистачає коштів, і це нормально. Я вам чесно скажу, я пішов зараз, мені вже треба планувати мою подорож в Європу. Я зараз пішов в сервіс, яким я постійно користуюсь, наприклад, для подорожування, я подивився на квитки і я жахнувся. Ціни такі, що я до таких цін не звик, я вибачаюсь, розумієте? От, і я почав там крутити, перекручувати, дати міняти, там те, сюди, тудемо, щоб дивитися, що подешевше, ну ціни кусаються, чесно кажучи. Так що буду ще думати. Також я планую летіти з представниками діаспори американської. Там ми зустрінемося з представниками європейської діаспори. Де це буде проходити, знову повторюю, про це я казати не буду. Ми серйозні заходи безпеки будемо приймати. І я дуже рекомендую всім, хто там чеше репу, в якийсь там кабінетах сидить і щось собі думає, якісь там думки в них, я вам дуже рекомендую нічого не придумувати. Спокійно сидіть і спокійно спостерігайте над тим, що відбувається. Тому що відбуваються історичні процеси, і вплинути на ці історичні процеси ви ніяк не зможете. Я вам це пояснюю. Це перше. Друге. Обов'язково я очікую пропагандистську кампанію, в якій вже почався двіжняк, да, вже Міністерство оборони з резервістами почало загравати, да, і обіцяти їм і бенефіти, і короткоствольну навіть зброю, дозволи, і все, що завгодно. Тобто, людей вже починають проводити поступово такий вплив психологічний на те, що з'являться якісь підрозділи нелегальні Рустама Ташбаєва, да, і оце з ними треба буде значить воювати там, або ще щось робити, або там протистояти їм якось, і ще щось. Шановні добродії,
звертаюсь до усіх, пані та панове, громадяни України, мешканці України, державні службовці, цивільні особи, всі, хто завгодно. Запам'ятайте, якщо Конгрес затвердить формування закордонних частин УПА, тобто легалізацію, бо формування відбувається вже зараз, якщо Конгрес затвердить формування українського народного трибуналу та альтернативі продажні, повністю корумповані прокуратурі українській у вигляді Конституційно-кримінальної комісії, і якщо це дійде до слідства, до вироків і до дій підрозділів таємної екзекюти на території України, а також по всьому світові, бо багато людей втекло десь за кордон, за межі України, награбувавши, да, пограбувавши цю націю, і вважають, що вони вже в безпеці. Так от, я повторю, таємна екзекюта буде займатися виключно кримінальними злочинцями. І виключно, особливо на початку, які зробили тяжкі злочини за будь-яким законодавством. Це мається на увазі вбивство, це мається на увазі тортури, це мається на увазі масове вбивство або серійне вбивство, зрозуміло, да? Створення злочинної групи людей, змова з метою вбивства людей без суду, без вироку, без нічого. При цьому використовуючи як прикриття державні посади, державні повноваження і державні установи. Зрозуміло? Таємна екзекюта буде займатися виключно з мерзотниками, вбивцями, катами та садистами, діяння котрих повинно у будь-якої нормальної людини просто нудотний позов визивати. Зрозуміло, да? Якщо ви генерал ЗСУ, полковник СБУ, будь-який офіцер або співпрацівник спецорганів, Державна служба охорони, поліція, прокуратура, що завгодно, і ви не порушуєте закон, і ви не є будь-якою частиною змови по вбивству, катуванню, фізичному знущанню над людьми, вам нема чого взагалі перейматися. Ніякі народні месники, так звані, за вами не прийдуть, вас там відстежувати не будуть, ніяких проблем у вас взагалі не буде. Люди, повторюю, які дотримуються Конституції України, Кримінального кодексу України, всіх законів України, ви взагалі не в полі зору закордонних частин УПА, розвідки закордонних частин УПА та таємної екзекюти. До вас не може бути ніяких претензій або якихось проблем. Ні до ветеранів війни, ні до резервістів, ні до солдат ЗСУ та офіцерів, ні до чесних поліцейських, ні до чесних прокурорів, якщо такі є, да? Або чесні судді, або судді, які хоч намагаються в цій системі якось щось зробити. Ніколи до вас не буде ніяких проблем. І тому не піддавайтеся агітації, яка розвернеться проти тих, хто втомився від безкарності, хто втомився від безпреділу, хто втомився від тиранії. Це справжня тиранія, коли людей фізично знищують, вбивають, катують, палять заживо, вивозять в ліси, катують, підвішують на цих мотузках, в райвідділках і все, що завгодно. Дуже багато чого, що я вам не хочу розказувати, щоб не портити вам, скажімо так, апетит перед вашою вечерею. Розуміло? Тому всі ці розмови про якесь силове повалення влади, про якісь незрозумілі перевороти військові, що це люди підуть і всіх будуть там, і от треба давайте озброїтись і готуйте там свої нагородні 7,62 міліметри і все це таке. Це все абсолютно маячня для того, щоб вас залякати. Якщо таємна екзекюта буде виконувати вироки, це буде робитися сучасними засобами, сучасними технологіями. Це будуть абсолютно
точкові удари, які не можуть ані розхитати ситуацію в країні, ані запросити якогось там зовнішнього агресора, ані посіяти хаос, ані розхитати так званого човна. Тому що ці підрозділи, задача цих підрозділів, якщо треба, то силою, будемо намагатися впливом психологічним спочатку, да? Попередження будуть, да? Поради будуть офіційні, да? Конкретно якимсь особам, як себе поводити, щоб залишатися в юридичному легальному полі, щоб виконувати закони України і свої обов'язки держслужбовця. І якщо люди не будуть ці слухатися, то може прийде до моменту, коли треба буде використовувати силовий вплив. Виключно для того, щоб забезпечити законність на землі України, якщо хтось це не розуміє. Бо виконання законів всіми без виключно призведе до зміцнення України як держави. Я сподіваюся, що ніхто з цим сперечатися не збирається. І всі з цим погодяться, немає значення, ви порохобот, ви не порохобот, ви будь-за який там, що ви б ви не казали, але я думаю, що всі погодяться, якщо дотримання законності насамперед держслужбовцями, бо це сама головна проблема у нас, на кишенькові злодії у нас сама головна проблема в Україні, да? А дотримання законності держслужбовцями. Так от, коли держслужбовці, наприклад, буде якась противага, якийсь важель впливу з боку народу у вигляді той же таємної екзек'юти, і держслужбовців це змусить совістю, страхом, там, чим завгодно, це нас не цікавить нікого, правильно? Це нікого не цікавить, як це станеться. Всіх цікавить, щоб держслужбовці України повернулися в легальне юридичне поле і почали дотримуватися законів України. Головного закону, Конституції і всього іншого. Дотримуватися регламенту під час роботи Верховної Ради – це теж закон і один з головніших, а не створювати з Верховної Ради приватну лавочку. Да? Дотримуватися законів, коли ви служите в поліції, коли ви бачите, що людину затримали і починають її бити в райвідділки, ваш обов'язок, як поліцейського офіцера, по-перше, перешкодити цьому злочину, по-друге, зробити публічним інформацію про цей злочин, подати рапорт начальству і все таке інше. Ви зобов'язані це зробити. Якщо ви цього не робите, якщо ви це не розумієте і вас не навчили поліцейська академія або хто вас там вчив, то ви становитесь аксесуаром цього злочину згідно будь-якого сучасного законодавства. Ви становитесь частиною цього злочину, якщо ви це не знаєте. Тому, повторюю, наша задача не якісь широкомасштабні бойові дії, не якісь захоплення якихось державних установ або будівель. Ні. Наша задача – повернення, покарання справедливого, як важеля дотримування законів в країні, що є частиною будь-якої країни, могутні, туди, де воно повинно бути. Бо покарання, коли нема у держслужбовців, а покарання використовують лише і виключно проти простих смертних, так званих, да? Тобто електорату, то тут у нас наступає великий дисбаланс влади і починається узурпація та тиранія. Тому наша задача зробити саме це, і не треба з нас робити якийсь страшилок. Бо якщо кримінальний злочинець, якщо людина, яка вбила людину, або вбила п'ятьох, або була частиною цієї групи, яка вбивала людей, їй буде покарано, і з цим хтось не згодний, то я вибачаюсь, тоді щось з вами не так. Тоді ви якийсь або канібали, або якийсь збоченці, або ще щось таке. Зрозуміло, пояснюю, так? Да? Добре, давайте, в кого є які питання? Пояснювати нічого не треба. Люди, які кажуть, що Порошенко багато хорошого зробив для України, ці люди просто мають дуже низькі стандарти. Ці люди просто, вони ходили в туалет на вулиці, дерев'яний, з такими, цими щілинами, да, вітер свище і все таке, і там просто дирка вирізана, да, і от вони ходили в цей туалет. І прийшла людина, новий президент, і повісила двері на цей туалет. І вони це вважають, ох, дивіться, що він зробив. Розумієте? Тобто, коли це розказати людині, яка ходить там на унітази, бідеє, да, і всі умови,
Ну, це, що я відчуваю, коли мені розказують, які покращення зробив Порошенко. Коли люди хвалять Порошенка і розказують про покращення, я відчуваю, як користувач унітазу та біде, коли йому розказують про туалет на вулиці, цю яму вигрібну, вонючу, да, з диркою, куди треба там присісти, да, і газета ця нарвана, туалетної бумаги навіть нема. І вони кажуть, нас покращення, в нас повісили двері тепер на цей туалет. Розумієте? Ось що я відчуваю. Так що не звертайте уваги. Такі люди є, їм багато не треба, вони вважають, що це нормально. Рустам, ми не повинні програти в цій боротьбі. Перемога стане початком зіркового злету України. Не зупиняємося. Я з вами, пане Віктор, погоджуюсь. І одна з головних складових частин мого спілкування з вами, як ви звертаєте, може, на це увагу, я вчу людей критичному та логічному мисленню, його стандартам, саме таким, який ви випрацьовані на Заході. На Заході до цього прийшли теж не просто так. Саме логічне, стандартизоване мислення, коли залізна логіка використовується, коли ми не заміняємо справжню логіку або аргументи псевдологікою, або псевдоаргументами, ну, тобто, коли ми не займаємося маячнею, це, по-перше, об'єднує суспільство, тому що всі починають розуміти однаково, да, робити однаково, все таке інше. І це є самим ефективним засобом комунікації та взаємних дій для того, щоб покращити будь-яке положення в будь-якій кризі. Бо кризи, ну, є різними, да, і різні країни їх відчувають по-різному, да, політичні, економічні, там, військові і все таке інше. І через ці кризи нам треба проходити. Набагато на Заході прийшли, чому філософія сучасна, да, там вивчається. І все це я хочу в школах, які я вірю в те, що ми спочатку зробимо це школи вихідних днів, там, два рази в тиждень, таке все. Ми будемо людей цьому навчати, тоді ми зробимо легіони сучасних людей, яким не можна запудрити мізки, на яких ця агітація з телебачення працювати не буде олігархічна. Да? Ну це ж тупо. Ну ТРК «Україна» кожних 30 хвилин включається, як Леонід, там, як його там по батькові, допоміг якійсь сім'ї. І це все, ой, ну спасіба, ой, ну спасіба, і кланюється, і це ножки в ножки. Ну 16-те сторіччя. Кожних 30, там 40 хвилин це включається такий... Соціальна реклама, так звана. Розумієте? Ну, це ж така вже промивка мізків, що все. Ну, нормальні люди, звісно, навчені вже, якби, не піддаватися на це, вони це сприймати не будуть. І це дуже важливо. Школи будемо робити, бо я один це не потягну, скажімо так. Плюс треба, ну, я ж не сама розумна людина там на планеті Земля. Є люди розумніші за мене, більш організованіші і все таке інше. Рустаме, чи будуть суди після Конгресу публічними? Після Конгресу суди публічними не будуть. Нам треба захищати ідентифікацію судей, нам треба навіть захищати ідентифікацію слідчих, які входять в Конституційну кримінальну комісію. Я зараз розмірковую над тим, як ми це зробимо, але це буде все закодовано. Ви будете лише знати, я думаю, що трибунал буде складатися з 5 судей, і ви будете тільки знати суддя номер 1, суддя номер 3, там, суддя номер 5. Вони будуть робити процес тайного голосування по будь-якому випадку. І результат цього голосування, тобто п'ятеро повинно бути нечетне це число, щоб ну, обов'язково було або винний, або невинний в кінці. От, і ми будемо тоді з цього виходити. Тобто там такий складний процес, тому що будуть намагатися знайти цих людей, будуть намагатися там загрожувати цим людям. Спочатку спробувати, може, підкупити, купити, там, завербувати, все, що завгодно. Когось, може, спробують знищити і все таке інше. Хто буде в трибуналі? В трибунал ми оберемо на Конгресі загальну кількість, я думаю, людей, а потім вже виконком обере з них, так, щоб ніхто не знав, хто це саме буде. Або ми зробимо ротацію. Або ми зробимо ротацію. Ми оберемо 20 суддей в трибунал, і ніхто не буде знати, хто з них зараз активний суддя, який в нього номер. І ця ротація буде щомісяця, наприклад, змінюватися. Людина буде отримувати повідомлення. Ви суддя номер 4, і справа, матеріали розслідування кожному судді окремо
абсолютно окремо надсилаються. Кожний суддя окремо знайомиться. Якщо йому щось не зрозуміло, кожен суддя має право подати обов'язково. Бо це ви повинні зрозуміти. Ці вироки будуть заочними на початку. Заочними, без присутності обвинувачення, тому що у нас нема таких навіть можливостей це зробити. Тільки якщо ми зберемо гроші на якийсь корабель і поставимо його на якор в нейтральних водах, тоді ми можемо на цей корабель когось там висмикувати, да, заарештовувати, привозити і там проводити тоді відкрите суддєво. Ви розумієте, що це такі ресурси, які в нас просто немає. А справу робити треба. Тому я думаю, що буде приблизно так. І суддя буде знайомитися з справою. Він може навіть не знати ім'я підозрюваного. Ми можемо його теж зашифровувати, щоб він навіть не знав, про кого йде мова. І тоді, тому що суддя не повинен відчувати ані ненависті до цієї людини, ані якогось симпатії. Суддя повинен абсолютно незаангажовано дивитися на справу, дивитися на те, на матеріали слідства. І нам також буде група, обов'язково буде група також адвокатури. Це будуть люди, які повинні захищати звинувачених. Ми теж зробимо цю групу, все буде по цьому принципу. Тобто ми оберемо людей, групу людей, і хто з них саме буде виконувати обов'язки на цей даний момент часу, ніхто знати не буде. Для чого це треба? Щоб цих людей, якщо їх навіть почнуть звинувачувати, не можна буде доказати, чи вони були активним суддєю, або адвокатом, або прокурором по цій справі в цей конкретний момент часу. Зрозуміло. Тобто люди завжди можуть у будь-якому українському продажному корумпованому суді, якщо їх хтось туди визове, вони завжди можуть сказати: я не знаю, про що ви кажете, я в цей час займався своїм городом, а не цією справою, і тому, будь ласка, а так як презумпція невинності вона існує, і сторона, яка обвинувачує таку людину в тому, що він там займається якоюсь майже там терористичної діяльності, чи що вони там напридумують, вони повинні це доказати. Доказів не буде, я це обіцяю. Канали зв'язку будуть, за останнім словом, сучасної техніки, саме ті, які використовують американські спецслужби. Тобто там СБУ, там ФСБ ще близько навіть не підходило, а про СБУ я, це хуторянство, я взагалі мовчу. Не ображайтесь, хлопці з СБУ, ви розумієте, про що я кажу, що у вас трошки організація трошки хромає там ще, да? Бо ні коштів, нічого нормального у вас там нема, і технічних засобів у вас поки що на рівні ще середньовіччя, те, чим ви займаєтесь. Ото, що вам там оператори зв'язку дали, то у вас є, правильно? А ті канали зв'язку, які ми будемо використовувати, ви не будете навіть знати, з якої сторони там підійти, а щоб зламати їх, чи прочитати, чи там щось дізнатися. Цього нічого вам не вдасться. І повторюю, ми це робимо для того, щоб повернути злочинців в правове поле, для того, щоб самих страшних злочинців покарати, а більш дрібних злочинців повернути, щоб вони перестали порушувати закони України. І тому я вам рекомендую, якщо ви отримуєте якісь злочинні накази, ви знаєте, як їх уповільнювати, саботувати, да, робити вигляд, що ви щось робите, а насправді нічого не відбувається, все таке інше. Не бійтесь. А кого з вас будуть там пресувати, навіть звільняти, звертайтесь, у нас багато вакансій, щось придумуємо. А коли це все вийде на інший матеріальний рівень, то я думаю, що буде навіть трошки краще, навіть з винагородами. Поки що все на такому добровольчому рівні. А якщо воно вийде, коли це все стане більш масовим і середній і крупний бізнес України почне нас підтримувати, бачачи в нас надію на те, що нарешті буде порядок з економікою і правом на приватну власність, то я думаю, що все це вийде на зовсім інший рівень. І тоді все це врахується, ваша пожертва, да, і ваша, де вас там прижали, піджали за те, що ви відмовилися спиняти процеси, які вже давним-давно на часі. Ви люди розумні, ви це прекрасно розумієте. Так, які питання, будь ласка. По грошам я пояснив. Я рекомендую людям, в яких величезні труднощі з грошами, розказуйте по конгрес, переконуйте людей навколо вас, чому він необхідний, і просіть грошей, просіть потрошку грошей, і люди дадуть. Ви скажете, я привезу, я вам покажу там на квітки,
там готель, мотель, хостел, де я зупинюся, все вам покажу, ви побачите стрім, буде відеоматеріал з цього конгресу і все таке інше. Будь ласка, робіть це. Я думаю, що люди зневірені, да, людям важко, але гуртом легше, гуртом завжди легше. Привіт, Біла Церква. Є блогери, які їдуть на конгрес, наприклад, Дмитро Гутман, він збирає гроші, дуже порядна людина. Правильно, людина одразу сказала, в мене грошей нема, але я дуже хочу туди потрапити, і він звернувся до людей, і люди йому потрошку дають гроші, і я думаю, що він там буде. Дякую, рішення суду буде озвучення. Рішення суду може бути озвучено прямо в момент виконання приговору. Ви повинні це зрозуміти, що ніхто не збирається когось попередити, щоб ці люди могли сховатися, втікти, там, або якусь додаткові методи охорони застосувати. Бо будь-що, що створює для членів організації або бійців таємної зек'юти ще додаткову небезпеку, такі, ну, ідіотські такі кроки робитися не будуть. Приговор може бути опубліковано фактично, за 2 хвилини до виконання вироку, що є абсолютно легально і все таке інше. Щоб не встигали, як те, що вони роблять завжди. А що вони роблять завжди? Вони уникають покарання. Це нікого не цікавить, і додатковому ризику людей ніхто не збирається, якби це робити. Люди повинні зробити свою справу і повернутися до свого особистого життя, тому що більшість бійців таємної екзекюти, це, якщо хтось думає, що це якісь страшенні командос, будуть з лісу виходити, та й що робити, ні. Це буде за принципами наших традицій українських, опришків. Це будуть люди, які живуть звичайним життям, мають дітей, да, жінку, друзів і все таке інше. І раз на рік ця людина йде, виконує завдання і потім повертається до свого нормального життя. Це і є справедливість народна, і таку людину знайти або таку організацію щось їй зробити, ну, практично неможливо. Це ми дуже добре знаємо. Бо у людини нема мотивів, його нічого не поєднує, да? Ніяких зв'язків, і все. І все. І, да. Good luck з тим, щоб розслідувати. Ті злочинці, які спробують, да, прикрити злочинців. По-перше, вам good luck, щоб це розслідувати, а по-друге, я вам рекомендую, дуже не старайтесь, бо виткнетесь, і наступний приступ загострення сумлінності буде вже у вас. Судді будуть з України, судді будуть українцями, це будуть судді як з території України, так за межами, тобто з діаспори. Це будуть українські громадяни обов'язково. Але звідки конкретно, ну, ви ж розумієте, що це обговорюватися не буде. Школи вже є, пані Світлана Семко пише. Безкоштовні курси української мови. Пані Світлана Семко, ми не просто українській мові збираємося вчити людей. Давайте я вам зачитаю. Приблизний я зробив... приблизні тези в мене тут відносно школ. Я вам зачитаю, щоб було більш зрозуміле. Да? Які школи ми збираємося відкривати під егідою УПА? Школи політичні. В політичну школу входять такі дисципліни, як вивчення платформи, яку ми політично будемо готувати і писати, та її політичних джерел з діяльності ОУН та УПА. Друга дисципліна – менеджмент політичної організації, щоб люди вчилися бути майбутніми керівниками. Культурна школа – це окремі школи. Це, ну, може, вам незвично, але на Заході діляться по школам. Тобто медична школа, да, школа права, наприклад, да, або школа інженерів і все таке інше. Культурна школа – такі предмети. Сучасна західна побутова та корпоративна етика, її необхідність. Ну, для того, я вже пояснював, да? Для того, щоб суспільство було ефективним. Бо коли цієї етики немає,
коли немає етики, що люди роблять? Да, вони лаються одне з одним, да, обзивають, ображаються. І це все їх відволікає від конструктивних яких процесів, як своєї сім'ї, так своїй учобі, навчанні, своїй роботі, да, в громадській діяльності. Це все відволікає. Ну, не мені ж вам розказувати, скільки лайки та чубіння шкоди завдали, наприклад, націоналістичному руху, правильно? А. Друге, історія України та всесвітня історія, це все в школі культури. І третє, класична та сучасна філософія, критичне та логічне мислення. Це все, я ну, просто звернув увагу на те, що дуже-дуже шкультигає в тій системі освіти, яка у вас ця пострадянська зараз існує. Далі, економічна школа, головні випробувані моделі економіки, недоліки та позитив кожної окремої моделі. Тоді, коли людина розуміється в моделі економіки, на прикладі якоїсь країни, то ця людина вже маячню з капітала Карла Маркса вже використовувати, я думаю, в якихось там дискусіях не буде. Бо це головне, на що спирається там половина націоналістів. Ну, я в шоці. Соціально-наукова – це Standard Social Studies of Western College. Social Studies – це дуже багатогранно. Це і меншини національні, да? Проблема національних меншин в будь-якій країні, в будь-якому суспільстві. Це і історія ще exceptionalism, Dutch and British exceptionalism. Це коли ще Голландія та Британія були, розвивалися зовсім за іншими, якби, шляхом, ніж решта Європи. Да? Це треба розуміти, щоб зрозуміти, звідки пішла оця позов до свободи, да? Звідки ця демократія, хоча вона народилася ще в Греції, да? Демократія. Чому саме ті країни так пішли, ті країни так. Тобто багато-багато чого. І в цих соціальних стадіях люди вчаться толерантності, люди вчаться, чому не можна людей вважати там гірше за інших, лише там, наприклад, за кольором шкіри, чи там сексуальною якоюсь орієнтацією, чи ще щось таке. Зрозуміло? Тобто люди вчаться відчувати біль інших людей. І тоді ці люди змінюються. Це, ну, ця програма, вона абсолютно фактично відсутня в системі пострадянської навчання. Далі, факультативні школи – це що люди і вчителя, які у нас на цій території є, наприклад, ну, там що у нас, п'ятий легіон, да, місто Харків. Люди хочуть ще щось вивчати, таке, що ми там не передбачили. І є вчитель, який бажає їх цьому навчати, ну, звісно, якщо це тільки не якийсь комуніст там, да, системний чи щось таке, то люди ці можуть організовувати знову під нашою гідою таку школу і відкривати такі курси, які не передбачені. Це нормально. Люди обирають те, що їм подобається, чому вони хочуть. Це IT-технології можуть бути, да? Якась більш наукова діяльність, да? Або бізнес-менеджмент, чи ще щось. Це люди можуть оголосити, ми хочемо таку школу зробити, знайти вчителів, які в цьому розуміються, які, ну, вчилися, да, там десь, може, на Заході, чи багато там курсів спеціальних самі відвідували і навчалися, і можуть навчитися. Звісно, що ми будемо узгоджувати програму навчальну з цими людьми, і будь ласка. І одна з головних – це мілітарна школа буде обов'язково. Мілітарна школа, будуть такі дисципліни, наприклад, як конспіративна теорія та розвідка, тактика національного збройного опору малими підрозділами, спеціальна тактика одного, двох та групи в умовах населеного пункту, фізична підготовка та воєнна історія всесвітна. Щось, якісь глютлі в цьому телефоні починаються, я вибачаюсь, якась фігня знову. Зрозуміло, да? Тобто це, ну, такі в мене от намітки, які ми школи будемо робити, обов'язково, щоб люди навчалися. Це все буде згідно плану нашої благодійницької та просвітницької діяльності в Україні. Тобто це вже дозволить формувати ці 5 легіонів Української повстанської армії, про які я мав на увазі в інших відео. І будуть люди, насамперед дівчата, займатися благодійницькою діяльністю та просвітницькою діяльністю. І зрозуміло, що по цим школам ми будемо дивитися на студентів, на учнів. Ми будемо, буде прекрасна, якби, атмосфера для рекрутингу, да, для мобілізації, для того, щоб люди долучалися до цієї справи, да, і все таке інше.
Так що я думаю, це ця системна робота обов'язково повинна проходити. Я вибачаюсь, в мене нагрівається телефон, починає вирубатися. Я не знаю, що тут. Я його зараз тримаю під кондиціонером. Це якийсь капець. Це iPhone 8, мене, чесно кажучи, вже починає дратувати з цими проблемами. Ні, це класно мати цілу студію в кишені. Бо 10 років назад це треба було таку возим маленьку тілешку за собою возити, щоб оце все робити, що я зараз роблю, правильно? Як технології йдуть. Але якісь ще глюки є. Так, дайте я спробую, вибачаюсь, такої незручній тут позиції я повинен. Все болтається. Направлю кондиціонер і хай він охолоджує. Рустам, як звільнити торнадо? Ніяк ви торнадо не звільните. Торнадо можна звільнити лише якщо, ну я не знаю, там мільйон людей вийде на вулиці. Ну вони ж не вийдуть. Ці люди не навчені відчувати біль інших людей. Ці люди не навчені тому, ну дивіться, навіть люди, які є, вважаються прогресивними, да, от там блогер один, да, мені рекомендують, запроси його, будь ласка, на конгрес, це таке, ну будь ласка, нікому ж не заборонено, якщо ти не якийсь там порохоліз, да, або там просепарний, який проросійський, будь ласка, хто завгодно може потрапити на цей конгрес. Але людина, от коли він написав, що Ташбаєв скликає конгрес, тому що Наливайченко його там назвав алкоголиком, при цьому прочитавши мій досить детальний пост, ця людина демонструє зневагу до болі іншої людини. Він не розуміє, що таке біль, значить, або я там написав, от якби в нього був мішок на голові, да, і руки заковані в кайданах, так там інша людина з партії «Свобода» сприйняла, що це я погрожую. Каже, що ти погрожуєш? Я кажу, ні, я не погрожую, я просто показую, що людина не може себе поставити на це місце. Щоб тобі вдягнули мішок на голову, закували руки, да, біля ями, щоб ти стояв, як би ти стюбався? Ти вже не стюбався, да, ти почав розуміти, ой, це ж страшна ситуація. Це страшна ситуація. І люди не вміють до себе якби уявити, хоч уява дуже така, да, бурхлива, але цього вони уявити не можуть. Так от уявіть, люди, що ви щось сказали на свого начальника, який краде, да, нагло, на очах у всіх. І вас за це запроторили в'язницю і вже 2 роки там тримають, чи 2,5. Як би ви? От ви б відчували біль в серці, оцей жаль, сльози на очах, да? А чому ви це не відчуваєте по відношенню до торнадо? А, тому що вам сказали, що їх командир там щось собі там в анал пихає, да? І фотки показали, фотошоплені, да? Кого ви слухаєте? Пана Матіаса? Пана Матіаса, який придбав машину зараз в Майбах, да? Якого, ну, жінка, великий хлібороб в країні, де, до речі, земля належить державі, ну, якщо я не помиляюсь, да? Мораторій існує, земля у держави, її ж продавати не можна, да? Хлібороб, да? Мільярдер же, фактично. Ну-ну. От бачите? І все нормально, все всіх влаштовує. Знаєте, чому вас влаштовують? Тому що ви не в буцегарні. Коли ви опиняєтесь в буцегарні, от тоді ви починаєте розумнішати. Ну, це шлях розумнішення не дуже розумних людей. Розумні люди заочно повинні все розуміти і не доводити, як це робить західне суспільство. В західному суспільстві чому так реагують, коли якогось негра застрелив поліцейський? Тому що вони бачать несправедливість до однієї людини, а це означає несправедливість до кожного з них, до всього суспільства. А у вас, чим відрізняється цей постсовок? Несправедливість до одного – це його особисті проблеми. Правильно? Оце проблема. Так що торнадо за цього населення торнадо буде звільнено не скоро. Торнадо, я думаю, буде звільнено, коли ми прийдемо до влади, і тоді людям буде оголошено амністія, і вони вийдуть, і ми зробимо новий трибунал, і вже ми будемо судити тих, хто судив торнадо і підтасовував факти. І я особисто рекомендував би торнадовцям, вони такі хлопці, такі на вигляд кремезні, щоб вони, ми зробимо новий Department of Correction, замість Національної гвардії підрозділів, тобто внутрішніх військ, тобто мусорів, які охороняють всі ці колонії, да, там і в'язниці, всі ці діла. Ми зробимо департмент цієї корекції, і я буду рекомендувати особисто бійців торнадо, щоб вони
ставали correction officers, і якщо Матіас потрапить на каторжні роботи, а Торнадо будуть його охоронцями, то я думаю, що це буде вища справедливість. Буде запрошений на конгрес Олег Соскін. Олега Соскіна, можливо, запросимо, так. Да. Ви повинні розуміти, що не всі, кого запросимо, ми захочуть навіть поїхати. Багато людей захоче відмежуватися, да? Зіграти безпечну карту, як ми це кажемо, в Сполучених Штатах Америки. Тобто зробити вигляд, да-да, ми з вами, але я дома посиджу, подивлюсь, чим це все закінчиться. Ай, як же цей телефон мене задовбав. Так, зараз, секундочку, зараз я щось тут буду придумувати. Так буде краще. Коли відбудеться конгрес? Перший день роботи конгресу 24 травня. 8 годин ранку. За центральноєвропейським часом. Закінчиться робота конгресу ввечері 26 травня, в суботу. В неділю люди вже можуть їхати або ще ходити милуватися містом, пам'ятниками архітектури і все таке інше. І їхати, щоб з понеділка там чи з вівторка повертатися до свого звичайного життя. Соскін за собою потягне партію 5-10 на те, що треба, по-моєму. Так, Марічка, пані Марічка, будь-яка партія, якби для них дорога відкрита, але вони самі нікуди не підуть. І 5-10 іти не збираються. Вже Балашов проводив все, якби, нараду і про Соскіна я відповів. Будь ласка, я ж не можу відповісти там в той же самий момент. Соскіна запросимо. Рустам, як будуть звільняти політв'язнів? Я повторюю, поки ми не візьмемо під контроль Міністерство внутрішніх справ, злочинну організацію, самосправжню, як я вважаю, але Конгрес буде вирішувати, чи це за ознаками злочинної організації чи ні. Поки ми не прийдемо до влади і не стане такий, як Рустам Ташбаєв, наприклад, голові Міністерства внутрішніх справ, політв'язнів буде ця система тримати до останнього. Скільки вони можуть їх тримати, скільки вони будуть їх тримати подалі від людей, щоб вони не підбурювали людей на те, щоб боротися з цією системою узаконеного пограбування цілої нації. Безвіз обов'язково отримувати для поїздки? Пан Микола, ну ви мене таке питання ставите. Вам треба потрапити в Європу, Євросоюз, країну НАТО. Як ви туди потрапите? Ну, мене питати не треба. Я для себе знаю, як я туди потраплю. У мене безвіз 136 країн світу, наприклад, да, з американським паспортом. Як ви потрапите туди, з'ясуйте. Ви повинні піти з'ясувати, який документ у вас на руках, що ви з цим документом. Можете сісти і просто поїхати. Чи вам треба йти візу якусь відкривати, бо у вас немає біометричного паспорта. Може, у вас взагалі ніякого паспорта немає. Тоді я рекомендую просто фактично нелегально знайти когось там в якійсь області, перейти кордону та їхати вже, як їдете, ну а що робити? Ви нелегально не перетинали кордону, ні? Ви чекаєте, поки хтось щось дозволить? Ви дивитесь зараз, спілкуєтесь з людиною, яка перетинала кордони європейських країн нелегально 13 разів в своєму житті. Один раз в багажнику автомобіля, один раз в грудні місяці чи в листопаді, там, що ну, вже мороз був, ця крижа була на воді, через Одер йшов, роздягся догола, всю одежу в пакетик поліетиленовий скрутив і пішов через воду крижану. Та хотів я кращого життя, не очікуючи ні візи, ні дозволу, нічого. Бо я хотів кращого життя. То ви мене питаєте, що там треба. Я не знаю, що там треба. Кожен повинен бути достатньо розумний. Люди, які їдуть на конгрес, повинні бути достатньо розумні. Ви знаєте, який перший фільтр йде? Перший фільтр, що половина майже з тих, хто подає заявку, ну хоче подати заявку, вони не можуть зрозуміти, що таке в вільній формі. Вони бігають на сторінці Конгресу, шукають анкету якусь. Вони настільки звикли, що повинна бути анкета, довідка з ЖЕКа, да, прописка, печатка, чи що там у вас. Вони бігають, шукають анкету. Людям по 2-3 рази натякаєш,
Не треба ніякої анкети. В вільної формі напишіть про свою громадську діяльність за останні 4 роки. Вкажіть двох поручителів, які можуть підтвердити ваші слова. Все. Так що, вибачте, що я так реагую. Може, я, в мене стандарти якісь занадто завищені. Але я пам'ятаю, коли мені було, ну вибачте, 23 роки мені було, в пакетик одежу пішов через річку. Да? Потім пан Наливайченко буде розказувати, як мене в Німеччині заарештовували, натякаючи на те, що я кримінальний злочинець міжнародного класу. Так, да, я такий, я такий. Я не чекаю, коли мені щось дозволять. 23 роки, да, вам кажеться, Ташбаєв неадекват. Так, ну вибачте, Ташбаєв, щоб краще жити, йшов через річку в 23 роки, а зараз Ташбаєву 48. Ви уявляєте, на що він зараз здатній? Якщо він 23 був безбашений, щоб переходити річку, да, зима, крижа, він через річку йде, в Німеччину з Польщі переходить. Це вам не на золотому унітазіку, да? Людям, да, там, впарювати щось і жити за цей рахунок. Як Людовик 14. Ні-ні-ні. Ташбаєв добре знає, як боляче людям. І що люди повинні робити. І як це важко робити. Я добре все це знаю. Так, давайте крупний бізнес України не будемо зараз аналізувати. Ви всі любите узагальнювати. Повторюю, хтось мог приватизувати не законно, а от продати вже законно. І вже законний власник, який, вибачаюсь, котлету з карману вивалив, грошей, яку ще треба було заробити і зробити. Розумієте? Законно вже має право займатися цим підприємством. І він створює робочі місця, і робить продукт, і тримає на своїх плечах економіку. А у вас все так просто, все забрати і переділити, да? Давайте, як там Шаріков Ні, того, хто зробив злочин, треба знайти і за цей злочин покарати. А люди, які не робили злочини, їх карати не треба. І всіх зрівнювати більшовицькою цією сокирою, будь ласка, не треба. Все буде індивідуально. Я не хочу чути, як мені розказують, ми зробимо те, ми... Ні, ми будемо робити все індивідуально. Порушив закон, відповідай. Не порушив закон, вибачте, до вас претензій немає. Все. Конгресс со временем станет трендом политической жизни страны, когда каждый, в том числе и политики, кто считается причастным к судьбе Украины, будет стремиться стать его частью. Я сподіваюся, що буде саме так. Це нас вчить досвід Сполучених Штатів Америки. Хто не знає, зараз проходить 115-й Конгрес Сполучених Штатів Америки. Колись був перший, да? Колись був перший, який писав Конституцію України, яка діє по сьогодні. У нас в Україні Порошенко посадив в тюрму багато наших захисників. Як ви думаєте, Конгрес дасть результат, чи будуть звільнені наші хлопці? Пані Лідія, ну я вже 3 рази відповів, давайте я 4-й раз відповім. Поки ми не візьмемо контроль над в'язницями, контроль, фактичний контроль. Знаєте, що таке фактичний контроль? Або там очільник МВС, я, наприклад, да, а президент там Хмара, а прем'єр-міністр там Саакашвілі, чи там Боровік, чи хтось талановитий якась, ну там, це є Андрій, як його, ну це економіст досить серйозний у вас в Україні є, свій власний. Андрій, забув прізвище. О. Тоді ми їх звільнимо. Як ви собі, ну Конгрес зібрався і що, як ви ну, хочете, щоб ми їх звільнили? Яким чином? Їх охороняє там ціла армія, подивіться на ці решітки, на ті мури. Як ми їх можемо фізично звільнити? Ніяк. Рішенням Конгресу? Ні, це не робиться. Як, ну Конгрес сказав, ну, відпустити їх на волі, да. А Порошенко каже, ось вам дуля. Далі що? Демонструвати своє безсилля перед всім світом чи що? Ні, цього теж робити ніхто не буде. Хлопці будуть звільнені, коли ми позбавимося цієї системи. Чим швидше ми її позбавимося, ви повинні зрозуміти, що Конгрес та навіть діяльність екзекюти – це лише додаткові кроки для загального процесу, загальнонаціонального процесу об'єднання, гуртування, фокусу своїх дій. І це повинно статися, я вважаю, так, як сталося в Арменії. Да?
коли наступить момент, коли ви перестанете більшість сидіти вдома і спостерігати на тим, що відбувається. Коли нарешті офіцери з'являться якісь адекватні в Україні, які скажуть, ми з народом, а не будуть сидіти там і стяти по своїм там військовим частинам, і їх це начебто не стосується. Коли до цього дійде, я думаю, такі речі, як Конгрес, таємна екзек'юта, це лише допомога цьому прогресу, але ні Конгрес, ні таємна екзек'юта за український народ це не зробить. Це повинна зробити українська нація, да? Позбавитися цієї системи. Ми можемо лише допомогти. Ми можемо лише зробити так системно, щоб ваші навіть мирні протести набрали зовсім іншого змісту, зовсім іншої ваги. Коли вони знають, що вони вже просто так самих активних не відокремлять від решти і не поб'ють їх, і не заб'ють, і не закриють в'язницю. Бо є таємна екзек'юта, яка буде за цим, як дамокловим мечем, дивитися і карати тих, хто порушив українське законодавство. Тобто їм прийдеться з вами грати не трьома крапленими колодами карт, а однією, такою ж самою, яка є у вас. І тоді я вірю, що українське суспільство має шанс на перемогу. Але, будь ласка, пам'ятайте, позбавляйте з цього, комплексу глядача якогось фільму. Відставте в сторону попкорн, і це треба робити всім разом. Хтось іде в школу і навчає людей. Хтось присвячує себе конспіративній роботі. Хтось займається розвідкою, да? Наружне спостереження. Маячки на автомобілі треба буде чіпляти, а потім їх тихенечко знімати і все таке інше. Багато роботи. Хтось сидить в Європі в аналітичному відділі, отримує багато донесень розвідки. Все це складає в загальну картину. Хтось повинен іти щось робити навіть таке посуворіше, ніж це. Це робота багатьох людей, які вірять в однакові ідеали, в однакові стандарти і які працюють як команда. А коли у вас підхід, а коли там один пише постійно, та хто ж перший буде покараний? Та коли вже буде покараний? Ну вибачте, мене дратують таке питання. Це що це таке? Вам тут що, актери якісь, 300 спартанців ми тут фільм знімаємо, а ви будете з попкорном сидіти та дивитися? Що це за такі вимоги якісь, да? Ідіть в ресторани, вимагайте, тут вам не ресторан. Тому про захисників, яких посадив Порошенко, значить нам треба позбавитися Порошенка, нам треба позбавитися цих керівників силових органів, які таке дозволяють, да? І завести команду сучасних людей з відповідними етичними стандартами, які вони можуть тоді застосувати, і ці люди тоді вийдуть на свободу, або як мінімум хоча б отримують справедливий розгляд їхньої справи, яка, я думаю, що закінчиться в більшості абсолютних випадків, бо більше 10 тисяч справ на ветеранів антитерористичної операції, так званої, більшість з них повинні отримати свободу, я впевнений в цьому. Я хочу в економічну школу. Дорослі можуть проходити таке навчання, чи тільки молодь? Дивіться, тут у нас є в Штатах люди, які йдуть в каледж, їм 60 років, їм до пенсії 5 років залишилося, вони в каледж йдуть. Ніколи не пізно. Будь ласка. Двері відчинені усім. Двері будуть відчинені усім. Чим більше люди розуміють сучасність, да, і сучасні стандарти, тим легше, тим не треба займатися лікбезом постійно, да? Люди вже знають, не вже багато серйозно. Просто тоді ти вже вказуєш на проблему, і люди, вже використовуючи те логічне мислення, якому вони навчені, в сучасній системі освіти, пусть вона буде маленька, пусть вона альтернативна, пусть вона буде 2 дні на тиждень, кому коли зручно, тоді і приходить, знаєте, там явка ця не обов'язково, там просто ти сам знаєш, що якщо ти це пропустиш, да, то треба якось наздогнати, вчитель повинен тобі допомогти з матеріалами, щоб ти самостійно міг навчатися. О. І з цими людьми зовсім по-іншому це все вирішується. Корумпований клас, дуже великий в Україні, тисячі чиновників і службовців брали участь в річних злочинах з кінця 80-х років. Не уявляю собі, як можна такій країні домогтися хоч якоїсь справедливості.
починається все по кроку. Спочатку караються найбільш жорстокішим чином, найбільш серйозні якби злочинці. Да? А потім це йде диференціація, тобто йде до більш дрібних злочинів, але і покарання вже не таке суворе і все таке інше. Це все робиться. Це все робилося в багатьох країнах. Дуже великий досвід очищення і зміни цілої країни. Країна розверталася на 180 градусів за 2-3 роки. А чим більш сучасні гаджети, да, і інформаційні технології, і технології комунікації, тим швидше цей процес відбувається. Тобто Україна за рік може змінитися так, що людина, яка поїхала кудись на заробітки, повертається і не може вже нічого пізнати. Це все робиться. Просто ядро людей, які знають, що робити, як робити, повинно отримати владні повноваження. І продовжувати те, про що вони кажуть, вони повинні продовжувати це, коли вони туди потраплять. Бо деякі не зможуть. І треба, значить, мати одразу йти туди з механізмом дуже швидко позбавлення цього людини, цієї посади або цих можливостей, тому що він вже перестав їх використовувати на благо суспільства, а намагається вже щось для себе там замутити. Та й все. Французька революція це робила через гільотіну, да? Тобто революціонери, своїх же революціонерів через деякий час почали відрубати голову, тому що ті почали втілювати стару систему. Гільотіна, я думаю, перебільшення трошки, але щось треба таке мати, да. Шапошников буде, я сподіваюся, що буде. Я Ростіка зв'яжусь з ним, бо в нього свої якби справи. Але ще є місяць цілий до Конгресу, я думаю, що буде. Я думаю, в крайньому випадку він зробить звернення. Шишкіна будемо запрошувати, чи захоче він поїхати, це теж його справа. Олег Соскін не відмежується, він зараз досить рішуче налаштований, йому завжди є що сказати. Я дуже поважаю думку пана Олега Соскіна, одна з найрозумніших людей пострадянського саме цього суспільства. Якщо пан Соскін приєднається і буде приймати участь, я вважаю це абсолютно нормально, природньо і буду радий. Подивимося, все покаже час. Я ж сказав, Конгрес, лакмусова бумажка, він всіх проявить, він все поки продемонструє. Скільки за вікном по Фаренгейту? 78. Ваше ставлення до Гриценка. В мене негативно, в мене нейтрально-позитивне ставлення до пана Гриценка. Тобто, якщо суперпозитивно, це, наприклад, до Лук'яненка, да, або Хмари, то до Гриценка більш стримане, але з повагою відношусь. Вважаю багато його ідей правильними, поважаю людину за мужність, за принциповість. І просто, в мене нема досвіду, я ніколи не пам'ятаю пана Гриценка на посаді, тобто ви краще за мене багато знаєте, бо коли пан Гриценко займав якісь посади, мене просто не було в Україні, я навіть не знав ім'я президента цієї країни, скажімо так. Тому, тобто, те, що теоретично, мене влаштовує. А як воно буде практично, я цього не знаю, тому я трошки обережно до цього відношусь. Книжку про вас пора писати? Та ні, ще рано. Книжки якісь писати, ви що? На Конгресі поставити питання про вклади населення 90-х років, який злочинна влада вкрала у людей. Зробіть доклад конкретний з прізвищами, іменами, які посади ці люди займали, в яких державних установах. Зробіть, ми надамо вам 5, може навіть 10 хвилин. Прийміть участь у Конгресі, подайте заявку, приготуйтесь до подорожі, зробіть доклад. Давайте. Запросить Володимира Мельчук, вчений історик, політолог, керівник. Чесне слово. А, керівник, чесне слово. Я думаю, це ви мені чесне слово даєте. Запросіть, я ж не знаю всіх. Запрошуйте людей. Бачите, достойна людина, запрошуйте до участі в Конгресі.
Чесне слово, я думаю. Чесно, не бреш. Ой, ну так смішно написати, треба ж. Якби ви в лапки взяли чесне слово, я б зрозумів, що це назва організації. Так, чесне слово. Ой. Андрій Новак, правильно, так. Да. Андрій Новак. Це перлина в українському, скажімо так, я не знаю, ну, академічному прошарку людей економіки. Це перлина. Соскін, Новак. А інші, ну, Новак приходить на шоу, да? На шоу приходять наші єврооптимісти, да? Депутати ці всі. Хто там? Самопоміч, Батьківщина, хто там ще? Ну, ці, що Європа, поїздили, об'їздили всю Європу, на всіх конференціях вони побували, да? Приходить Андрій Новак. І вони всі, да, там, ми Європа, ми економіка. Андрій Новак питає їх просте питання. Будь ласка, сформулюйте формулу економіки, за якою ви, ну, хочете, щоб українська економіка працювала, да? І тим чином вийшла там на сучасний рівень. І півгодини вони йому щось чешуть, а він такий, ну, терпляче чекає, ніхто формулу не озвучив. Він тоді каже, слухайте, ну добре, я вас питав конкретне питання. Ви можете мені хтось з вас, оптимістів цих, да, сказати конкретно, от за якими, ну, кроки, да, які конкретна формула повинна бути? Це ж економіка, це ж майже як, це гібрид статистики і математики, власне. От що таке економіка, от, як наука. І все, вони ля-ля, і все, вони, їм нема що сказати. Я так подивився, посміявся, поспівчував йому. Він себе відчував точно як цей мандрівник з Англії, да? В 18 сторіччі серед тумба-юмба. Да? Думаю, з'їдять вони мене чи ні? Зажарять на тому вогніші чи ні? І все. А це єврооптимісти, це самі сучасні, самі продвинуті, які пів Європи об'їздили, жодної конференції не пропустили, да? Селфі поробили, там і Брюсселі, і там вони, і там, і в Парижі, і в Лондоні, і все. Да? А сказати нема чого, що ж ви їздили, якщо ви всю голову нічого так і не поклали? Зрозуміло? Да, Андрія Новака поважаю, і ця людина, повторюю, якщо його не буде в команді людей, які будуть займатися реформацією економіки України, то я вважаю, це буде велика-велика недолік тих реформаторів, які не використають таланти і знання цієї людини. Рустам, а як зв'язок з армією? Там є люди, готові воювати з внутрішнім ворогом? Пан Віктор Крикуненко, а при чому тут армія? Армія повинна робити свою роботу. Ми повинні армії. Не армія повинна нам. Армія стоїть і захищає зараз територіальну цілісність України. Армію чіпати не можна, дратувати не можна, будь-що негативне, що впливає на армію, робити не можна. Ми повинні, поки армія там страждає, да, і займається самопожертвою, ми повинні за спиною армії, поки вона захищає, навести порядок країни. Причому тут армія. І армії віддячити вже зовсім іншими реформами, справжніми змінами, да? Іншим рівнем зарплатні, іншим рівнем підготовки особистого составу і все таке інше. Іншими принципами вогневої підтримки під час будь-яких бойових дій. Тобто сучасної, такий як в американській армії, наприклад. А не оце пішли і кількістю трупів. У нас перемоги, кількістю трупів, ну, по радянським звичаям, да? Як звикли. Чим більше людей послати, тим більше їх загине, але є шанс на успіх. Це треба поміняти. Люди повинні розуміти, що це таке. А потім, да, УПА, переформація цього, да, ДУК правого сектору повинен стати легальною організацією, елітною організацією, все таке інше. І тоді з'явиться шляхетність. Офіцери – це еліта повинні бути в країні, а не якісь там «піди туди, принеси те». Зрозуміло? Ну, я так це розумію. Тоді буде честь офіцерська. Бо багато кажуть про офіцерську честь. В радянського офіцера немає офіцерської честі, забудьте про це. А українського офіцера цю честь затоптали, заплювали, споплюжили. Честі цієї немає. Нам треба розбудувати цей інститут офіцерської честі. Офіцера Збройних сил України, будь-яких підрозділів. Нам це треба розбудувати. Люди за героїзм повинні отримувати лицарські хрести, а з лицарським хрестом йдуть аксесуари, такі як пожиттєва висока дуже пенсія, повища, ніж у деяких зарплата, маєток, рейндж-ровери і всі ці діла. І лицарське звання. Тобто ця людина становиться, ну,
аристократом українським. Якщо в нього там не вистачає якийсь навичок, значить підтягнуть його, піде на курси і навчать його, як тримати виделку та ножа. Це не проблема. Але герої повинні їздити на каєнах та рейндж-роверах, а засранці повинні кайло махати на каторжних роботах. Оце моя національна ідея. Так і напиши, Тажбаєва Рустама. І все. Тому армію не треба чіпати, не треба дратувати, не треба дозволяти комусь маніпулювати армією, коли будуть казати, ось там якийсь там в цьому в тилу за вашими спинами, оце вони розхитують човна і все таке інше. Цього дозволяти не можна. І армія повинна розуміти, що те, що ми робимо для того, щоб всім було краще. Без винятку. В цьому є ідея націоналізму. Націоналізм не відкремлює когось від решти нації. От і все. Так що воювати з внутрішнім ворогом справа наша, а не армії, відповідаючи на ваше питання. Тому не треба там шукати підтримку від армії. Ми не збираємося робити якісь військові перевороти, і що нам танки потрібні. Нам треба, ми свої танки зробимо, не чіпаючи армію. СБУ, МВС, як повністю змінити особовий склад цих систем і на кого? Значить, МВС я пропонував, як, що робиться з МВС? Дивіться, з МВС виводяться прикордонні війська. Прикордонні війська повинні бути абсолютно окрему організацію, так як в Америці це Border Patrol, так як в Німеччині це Border Schutz, там щось таке, Grand Schutz, вибачають, щось таке, я вже німецьку забув. Це повинна бути окрема організація своїм командуванням, ніяким вона не повинна бути там СБУ, як це звикли в совєтах ці КДБ, ну, під КДБ це ставити. Ніякому МВС воно не повинно. Це повинна бути окрема організація, яка окремо діє своєю розвідкою, своєю контррозвідкою, да? Свої заходи вони повинні там, і все, і це все йде і кладеться потім на стіл президента, чим вони займаються. І справжня комісія Конгресу українського майбутнього має право там розглянути будь-кого, усунути з посади, якщо треба. Ви бачили, що як Цукерберга, да? Або будь-хто сидить і доповідає Конгресу. На килим, коли визивають Вашингтон, і комісія Конгресу сидить, і запитують його питання. Там усіх такий вигляд не дуже здоровий, да? Коли вони починають на них відповідати. Це значить, що ти якісь проблеми вже собі заробив на свою голову. І садять кого завгодно. Треба Цукерберга посадили, да? CEO приватної компанії. Треба генерала посадять туди. І буде від Нулан сажали туди, розповідала про свої печиво, про те, як вона образила європейських партнерів і все таке. А ви що думали? А у вас який там комісії? Що у вас? У вас там, ну, це така імітація, що вообще. Тому МВС, я сказав, поліція за американським принципом, муніципального командира поліції обирає громада місцева, шерифа обирає громада місцева, шериф відповідає своєю посадою за будь-якого депіті свого, за свого офіцера. Шериф наймає їх на роботу, і він особисто відповідає. Якщо поліцейський щось порушив закон, і це от зняли на камеру, на YouTube виставили, шериф згубив свою, ну, посаду, все, до побачення. Тоді воно буде працювати. Муніципальний командир поліції, майже те ж саме, трошки інша ознака. Всі проходять через однакові, абсолютно, там їх 8, наприклад, в країні поліцейських академій, де абсолютно однакове навчання. Потім вони потрапляють в свій підрозділ, або шерифський, або міської поліції, або державна поліція, лише шляхи повинна залишитися з центральним управлінням в Києві. Все інше територіальне, абсолютно. Так, як це в Сполучених Штатах. Це все перевірено. Тут купа дуже хитро зроблених людей з'являється в цій країні. Тут з'являються справжні злочинці, які ви собі навіть не уявляєте. Ну, почитайте історію банди МС-13. Ото ви побачите, як робиться спротив, да, як залякується, як це... Те, що у вас, це просто іграшки. Ото люди в мирний час, ніякої війни, нічого їм не загрожує. І що вони ж з ними, ФБР і поліція, і всі нічого не можуть зробити вже багато разів, і з 80-х років. І тільки Трамп ось зараз заявив, що все, будемо їх повністю знищувати, це animal, скаже, це животне. А ви не можете спротив елементарно зробити, коли у вас на це є право і всі умови. Розумієте?
І поліція територіальна, Нацгвардія, я сказав, принцип citizen soldier, громадянин солдат. Що таке Нацгвардія? Нацгвардія повністю забирається у них функції охорони будь-яких ув'язнених, тому що це ламає людям психіку. Там повинні бути дорослі люди. Дорослі люди, яких є сім'ї, діти, яких є якесь серце співчуття, якісь не можна туди ставити 18-річних юнаків, щоб вони бігали там і били цих ув'язаних і знущались над ними. Ви ламаєте людей, ви вже робите садиста, який повернеться в сім'ю, буде потім жінку бити, дітей бити і все таке інше. Цього не можна робити. Це злочин проти молоді України. Відправляти молодь. Ці внутрішні війська радянські, да, і змушувати цю молодь охороняти злочинців, там, цих ув'язнених і все таке інше. Національна гвардія повністю підпорядковується Міністерству оборони. Національна гвардія працює по принципу американському. 4 місяці ви служите військовій частині, несете караульну службу, да, тренування, полігони, марші, всі ці діла, 4 місяці. Девелопмент, тобто деплоймент, тобто це коли вас на місце, на фронт, наприклад, можуть відправити на 2 місяці, ви там ділянку фронту тримаєте, потім знову повертаєтесь, знову місяць у вас на базі вашої основній. Після цього ви індивідуально виходите з складу, їдете додому. І там ваше робоче місце, де ви працюєте, за законами держави, утримано. Нікого не можуть там, ну, щоб ви не могли повернутися на своє робоче місце. Ви працюєте там механіком, наприклад, якийсь автомастерні. Навіть приватні, це не має значення. Закони прописати треба так, щоб володар цієї мастерської не міг вас там звільнити, тому що вас немає. Держава, значить, за вас платить щось, якусь компенсацію чи ще щось. Зрозуміло? Ви повертаєтесь на своє робоче місце, працюєте, але ви повертаєтесь з цією зброєю, з цим екіпом. Це все знаходиться у вас вдома. У вас за кошт Міністерства оборони вдома встановлено сейф, де знаходиться ваша автоматична сучасна зброя. Ви готові до мобілізації у будь-який момент. Все. Ви є громадянин-солдат. Ви є нацгвардієць. Нікого ви не охороняєте, ніяких ув'язнених. Ви можете бути мобілізованими для бойових дій, ви можете бути мобілізовані для стихійних лих. Ви можете бути мобілізовані у крайньому випадку, коли не вистачає поліції. Але при цьому поліція все одно продовжує робити крауд-контроль, тобто контроль над натовпом, а вам доручається лише охорона головних об'єктів, так як Гранд Централ в Манхеттені, на вокзал приїдьте в Нью-Йорку, подивіться, там ходять нацгвардійці. Спокійно собі ходять дівчата, хлопці з зброєю, в касках повністю і все. Робіть селфачки з ними. Ось що таке Нацгвардія. А не те, що містер Аваков, містер Порошенко і всі їх попередники вам втюхали оцю радянську цю армію терору над населенням. Цього не повинно бути. СБУ, реформа СБУ, СБУ розділяється на 3 служби. Перша, найбільша служба – це Державне бюро розслідувань, ДБР. Державне бюро розслідувань має юрисдикцію як на теренах України, так і за межами країни, тому що багато капіталу, багато злочинів було зроблено, і багато капіталу вивезено за кордон, і офшори, і все інше. У ФБР велика проблема, що коли ФБР організовували, ФБР надали юрисдикцію виключно в межах Сполучених Штатів Америки. Але сервери комп'ютерні також є територією Сполучених Штатів Америки, і те, що сталося з Лазаренко, сталося лише завдяки тому, що одну з транзакцій фінансових робили з використанням американських серверів. Тоді ФБР має юрисдикцію на території Сполучених Штатів, чим ці сервери є. Тому ФБР мало юридичне право, да, щось там арештовувати і все таке інше. Я пропоную ДБР, щоб мало юрисдикцію по всьому світу, відповідно з угодами з іншими країнами. Все. Тому що нам це все треба повертати. Тобто, левина доля СБУшників, які адекватні, які пройдуть, ну, відповідну перевірку, вони йдуть в ДБР. Також ДБР набирає вже за новими там стандартами нових робітників для того, щоб почати процес омоложення, да, і зміни тактики і стратегії цієї служби від старих, там, українських, радянських і все таке інше. Також створюється абсолютно з нуля служба контррозвідки. Жодний, мені скажуть, професіонали є, все, жодний не повинен туди попасти, хто зараз працює, жодний. Це створюється з нуля, люди проходять підготовку в ЦРУ, ФБР в Сполучених Штатах, повертаються в Україну,
працюють як контррозвідники проти головного ворога, яким є Росія, її уряд, її спецслужби. Жодного СБУшника там не повинно бути. Чому? Тому що немає у нас часу вичисляти, хто там затихарений 15 років вже сидить і виду не подає ці консерви і всі ці діла. Ми знаємо прекрасно всі ці російські, ще радянські методи. Тобто ця служба повинна бути створена з нуля. І служба зовнішньої розвідки. Куди треба набрати, я вважаю, 50 на 50, як професіоналів розвідки СБУ, які пройдуть дуже жорстоку перевірку, так і абсолютно молодих, і при цьому розбити на відділи, які абсолютно незалежні одне від одного і одне одного дублюють. Це дозволить вичислити все ж тих агентів, які зможуть навіть пройти через сувору перевірку. Бо їх діяльність буде, це називається метод астрономічний негативу, таким методом метеорити або тіла в небі, які рухаються, їх вичисляють. Тобто складають два знімки, які зроблені в різні відрізки часу, і дивляться, що на співпадає. Саме таким засобом. Ну, я зараз такий вже заліз дуже глибоко. Ну, іншими словами, це все робиться. Це все треба зробити для захисту національних інтересів держави Україна. Що тут не зрозуміло? Тобто в мене все це продумано, розписано. Я це пропоную, це якщо зробити, ми вийдемо зовсім на інший рівень безпеки. Ці служби, якщо ми зробимо всі економічні реформи, знизимо податковий прес, повикидаємо 80% бюрократії, яка абсолютно не потрібна для хазяйської діяльності українських громадян, у людей з'являться прибуткова ця стоїмость, податки підуть, не суми податків від окремої особи юридичної або фізичної, а щирою цією кількістю цих податків бюджет почне набагато більше становитися, бо в нас економічний зріст повинен бути не 2% на рік в цих умовах, а 35-40% на рік, бо ми на дні. І з дна перший ривок, він дуже... Звісно, мені хтось повинен позвонити прямо під час прямого ефіру. Ще й по месенджеру. О, у нас підйом повинен бути на рік 30%, 35%. Новака спитайте, якщо ми. Соскіна спитайте, якщо. Я ж не такий спеціаліст, як там вони, наприклад. Але я знаю, як це по історії. Просто тому, що я вивчав історію. Німеччина при Гітлері піднімалася так, що там такі оберти були, такі відсотки, що ви собі не уявляєте. І все таке інше. Саме так повинно бути. І тоді ці люди, спецслужб, професійні і поліцейські, завдяки тому, що нарешті в місцевих бюджетах з'являться гроші, а не так, як зараз, і так, як в Росії. В Росії це теж велика проблема, з якою вони поки що теж нічого не можуть зробити, тому що всі гроші йдуть у столицю. А потім місцева влада повинна клянчити у столичних цих панів гроші на місцеві потреби. І це що робить? Що їм треба йти на поклон. Це ж відміняти ніхто ж не буде, хто хоче відчувати себе паном, правильно? А в сучасній країні так не відбувається. В сучасній країні податки одразу розділяються на дві частини, яка одна йде на державу, тобто в столицю, а друга частина йде в місцевий бюджет, за правилами місцевого бюджету, за правилами місцевого життя, таке, як встановлює місцева громада через своїх виборчих офіційних облич. Тоді воно буде працювати. Тоді СБУшника буде зарплата. Ну, я вибачаюсь, але СБУшник, якщо хто не розуміє, СБУшник для того, щоб протистояти Росії на сьогоднішній день, СБУшник молодий, який тільки потрапляє на службу, повинен заробляти 60 тисяч доларів на рік перших півроку своєї діяльності. За півроку людину іспити проходить, дивляться, чи вона підходить. Якщо її залишають, ця людина через рік, по півтора, повинна заробляти 80 тисяч доларів на рік. Бо якщо вона буде заробляти менше, це потенційний, ну, подвійний агент чи щось таке. Зрозуміло? Це треба розуміти, що людям треба платити такі гроші, щоб люди віддавали себе цій роботі. Щоб вони, знаєте, для чого їм потрібні гроші? Щоб вони про них не думали. Щоб СБУшник не бігав і не шукав, де йому що заробити чи ще що. Те саме стосується поліцейського. Тоді ці люди будуть сумлінно виконувати свої обов'язки і боятися втратити своє місце. І сім'я на це буде розраховувати, і діти на це будуть розраховувати, і все таке інше. Тоді у нас що почнеться? У нас почнеться це етичне, моральне очищення. Перестане люди, ну, продавати одне одного на кожному кроці. Розумієте, на кожній зупинці. Це все, ну, це все продумано вже і давно, це все застосовано у всіх суспільствах. Но у нас багато є розумників, яких вам розкажуть про якийсь свій особливий шлях.
А ця гнила Європа, Штати вже там на сьогодні-завтра цьому долару капець і все таке. Вони вам розкажуть, да, вони дуже грамотні у нас. Вся у мене, реформа МВС та СБУ, все в мене це є. Легко не буде. Ну, легко не буде з того, що, по-перше, шокова терапія перших, скажімо так, 2 роки буде трошки важче, здається, але, ну, бенефіти одразу підуть, люди не розуміють. У вас піде збагачення дуже швидко, якщо припинити пограбування у розмірі 100 мільярдів доларів на рік виводення грошей за кордон з України. У вас одразу з'явиться більше грошей. Одразу. А потім, коли вже дати вам свободу, ні записи в трудову книжку. Ну ви собі уявляєте? Ну ви собі просто не знаєте цього світу. Ну яка в мене тут трудова книжка в Сполучених Штатах Америки? Що я маю піти, ось я маю щось там напишіть, можна її отримати назад, куди її принести? Ну що? Дібіліз радянський. Ну там все треба було, щоб люди були рабами. Не дай Боже, хтось працювати не буде. Це ж, ну, халява така. Це ж така халява. Люди ж працюють практично за безкоштовно в Радянському Союзі. Звісно, що їх треба там когосиків тримати на землі, паспорта не давати їм, пропискою людей тримати, довідками людей на місці тримати, трудовими книжками їх тримати, щоб вони боялися там роботу свою поміняти, чи ще щось, знали, що це ціла там головна білість і все таке інше. Ну про що мова? Боже, я як дивлюсь на цей... Як повернувся, ви собі не уявляєте, як себе стримував, цей совок такий, я приїжджаю в таку країну, де, ну це Орвел, да, ти що це, як там, 1984, я своїми очами це все бачу. І ще на заправці намагаюся розрахуватися, і на мене налягло там зад. Що ти хочеш, сексу, чи що ти хочеш від мене, що лягаєш на мене, я звик же, що всі стоять там, чекають, поки я закінчу, відійду. Скільки коштує одне шоу вибори? Згодний. Про електронну систему особистого персонального голосування. Абсолютно згодний. Ніяких внутрішніх паспортів. Ну що за маячня? Ну паспорт, це було придумано в англомовному світі, в Європі ще тоді, в старій, да? Паспорт – це пес, пройти порт. Порт – це таможений, митний цей прикордонний пункт. Пройти пункт. Пес – порт. От для чого паспорти? Паспорти потрібні лише для подорожування. Я вам покажу американських громадян, які паспорта в житті не мали. Да? На ці Hills of West Virginia. Ну що, муншайн, самогонку який гонять. Ну, в них зубів там ще не вистачає. Ну, я жартую, напівжартую. У них паспортів ніколи не було. В них водійські права, все. Водійські права водяться... І номер оцей обліковий, да, це треба. По обліковому номеру поліція вас пробиває, податкова служба повинна вас пробити, і все таке. З цими номерами це учет робиться дуже легко. І все. Хто не водить автівку, точно такі ж водійські права, тобто водійські права вони горизонтальні, а там розробити вертикальні. Поліцейський або будь-який чиновник бере в руки, він одразу бачить, що ця людина не має права вождіння, тому що в нього текст і фотографія все вертикально. У нас тут застосовується до підлітків, яким ще не можна продавати сигарети, а сигарети і алкоголь не можна продавати до 21 року в Сполучених Штатах Америки. Тому в них водійські права, вони можуть їздити, але в них вони вертикальні. В руки беруть люди, одразу знають, що цій людині ще не виповнилось 21 рік. Я пропоную, ті, хто не їздять, робити вертикальні, ті, хто їздять, мають право вождіння, робити горизонтальні. Однакові, з магнітною стрічкою, з голографічним захистом, з чим там завгодно. Все. І голосування відбитком пальця. Ну, я вибачаюсь, Приватбанка, можна було ці банкомати по всій країні поставити? То що, не можна поставити автомати на вибори? Прийшов, свої водійські права, або карточку цю, що не можеш їздити, просканував, провел, і відбиток пальця. І в тебе відкривається бюлетень, і ти обираєш, кого ти хочеш. Натиснув, воно тебе питає, ви впевнені, що саме Олега Ляшка ви хочете? Ну, щоб нечайно натиснути. Ви ще раз натискаєте. І тоді ще раз, третій раз, ви обрали Олега Ляшка. Просіть, питає тебе машина. Ну, продовжувати? І ви третій раз натискаєте. І тільки на відбиток пальця реагує.
другим пальцем там що, ну, тобто всі біометрику повинні здати, да, ДНК всіх повинно бути здати, да, що якщо якийсь злочин, там, дівчину зґвалтували, вбили, по ДНК ми одразу знаходимо, хто це, да, так, ну, треба це робити. Вибачте, багато людей, сучасні технології повинні допомагати суспільству. А. І все, і проголосувала людина. Голосування починається в 6 ранку, закінчується в 9 вечора. Пів дев'ятого вечора, бо все в прямому йде в ефірі, да, будь-який канал телевізійний включаєш, і тобі кожні 30 хвилин показують вже ці графи, да, який кандидат, скільки вже там. В прямому, ніхто це не лікує, бо це три сервера знаходяться в Україні, де одразу сигнал йде, і вони write-only, не можна редагувати, тільки туди інформація заноситься, а витягнути чи перемінити не можна. І щоб з цими трьома нічого раптом не сталося, да? Якийсь там Пашинський шов, там щось спотикнувся, да? Там впав на сервер. Ви ж знаєте, що вам вже розкажуть, да? Які казочки. То ще два сервера, один в Сполучених Штатах, один в Канаді, і вони в п'ятьох, як дзеркала, працюють. І жодний сервер чіпати, щось зробити не можна. І все. І в 9 вечора ви всі бачите результати виборів. Все. Просто. Елементарно. Сучасно. Тільки така система. Степан Ількович Хмара, а не Петро. Я вибачаюся, чомусь постійно, дуже часто вживаю неправильне ім'я. Я знаю, що Степан Ількович Хмара. Так. Класний спікер, талант від Бога, справжній патріот, син своєї батьківщини. Дякую. Я думаю, книжки правильно в дитинстві читав, тому так сталося. Пан Ростам, чому з кабіни відео робите? Поверніться до практики робити стріми на природи з гарним. Ну дивіться, мене зараз в будь-який момент можуть попросити, щоб я трошки подав вперед, відкрив двері. Я не можу відлучитися, я б зробив на природі. Зараз почнуть вантажити, я може вийду на природу, бо я сам не люблю в кабіні сидіти. Це перше. І друге, ну, я повинен працювати. Я на той, щоб конгрес поїхати, навіть для мене це, для мого сімейного бюджету, скажу чесно, це така велика дирка. Велика дирка, бо зараз якби в нас свої плани, да, сімейні, і цим конгресом, ну, така трошки, скажімо так, пожертва така. І я намагаюся заробити побільше грошей, щоб це скомпенсувати. Візитки конгресу на покараних будуть? Ви побачите, що буде. Извините, Рустам, вопрос обывателя. Як чоловік узнає о том, що преступника було покарано? Дізнаєтесь, побачите. Якщо не покажуть новинах, то на, є сторінка на Фейсбуці, називається, вона така страшна, на неї бояться ходити, її бояться навіть лайкати. Підіть, подивіться, там панішер американський, це череп, називається «Таємна екзек'юта», наберіть, подивіться, там будуть некрологи обов'язково, ми будемо писати про те, що від нас пішов достойна дуже людина, яка дуже старалася, і от щось там сталося, і якісь незрозумілі обставини, і він йшов на роботу і не дійшов. Там буде це все публікуватися. Якщо інші засоби масової інформації будуть замовчувати за, ну, за команду зверху. Степан Смірнов, де ми візьмемо ці команди? Немає ресурсу. Що ви маєте на увазі, я не знаю. Який вам треба ресурс, який вам ще от маски треба, щоб щось не робити, я не знаю. Візьміть викрутку в руки, викрутку електрика, навчіться нею володіти вільно, дуже вільно. Коли ви з викруткою йдете в кармані, це не зброя, це не холодна зброя, до вас доколебатися ніхто не може. Навчіться нею, ну, викруткою працювати. Покладіть її десь. Зробіть ланку. Може, з однієї людини. Нікому не вірите, значить, ви один. Конспірація буде на вищому рівні. Але ваші бойові здібності будуть нижче, ніж у двох або трьох людей. Все. І готуйтесь, і чекайте. І живіть своїм звичайним життям. А прийде час, і Український народний трибунал зробить вирок, підіть і виконайте його. А потім помийте руки, викиніть ту викрутку в якесь озеро, та ви повертаєтеся до свого нормального життя. І ви вже зробили різницю. Зрозуміло? Які вам для цього треба ресурси, скажіть мені? Вам викрутку з Америки треба вислати? Чи що? Чи ви на маршрутку квитка не можете взяти? Скільки там маршрутка коштує? Все, що завгодно придумують, аби нічого не робити.
МС-13, ідіть в Вікіпедію, читайте. ФБР нічого зробити з ними не може. Друзі, підкажіть, як знайти Степана Хмару, хочу допомогти йому грошима поїхати на конгрес, де його можна побачити. Пані Кравченко Світлана, для пана Степана Хмари в нас є спонсор з Європи. Вже об'явилася людина, яка сказала, що заплатить і за дорогу, і за готель, і за харчування. Тому, якщо можете, хочете допомогти, я думаю, що давайте пошукаємо пана Левка Лук'яненка і допоможемо йому. Повторюю, пана Левка Лук'яненка і Степана Ільковича Хмару ми офіційно запрошуємо як почесних делегатів на цей конгрес. І для пана Хмари є спонсор, об'явився, і для пана Левка ми будемо збирати кошти, я думаю, тому що ми розуміємо, що цих людей, які офіційно є пенсіонерами України, тобто абсолютно людьми, ну, за всіма межами бідності, які тільки існують, що в них фінансово може бути проблема попасти. Тобто ми готові вам допомогти фінансово, щоб ви прийняли участь в цьому конгресі. Степан Смірнов, 37 рік. Я не знаю, про що ви кажете. Якщо ви людей, які пропонують озброїти населення, порівнюєте з Сталіном і його посіпаками, то, ну, у вас тоді щось, ну, розумові відхилення саме справжні. Я пропоную, щоб люди були озброєні. І все, що я пропоную, це сфокусовано на державних посадовцях, які, використовуючи свої державні посади, регулярно і систематично порушують закони України. Причому тут Сталін і 37 рік, я не знаю. Що ви тут себе демократа великого, тобто, даєте, да? Ви демократію розбудували, а такий поганий Ташбаєв прийшов і хоче зруйнувати вашу розбудовану демократію? Ви бачите, вас ще треба спочатку навчити, що таке демократія і свободи. Ростаме, планується наступний конгрес, якщо так, то коли? Наприклад, конгрес може бути через півроку, може бути через рік. Ну, залежить, не знаю, будемо дивитися. Необхідне скликання, ну, як мінімум раз на рік він повинен відбуватися як альтернативне законодавче зібрання. Так, пані Олена Бекер, якщо ви хочете допомогти, повторюю, для пана Степана Хмари у нас вже є спонсор, людина з європейської розвинутої країни, відгукнулась, сказала, що хоче на себе взяти повністю транспортні, якби, витрати по готелю і по... Давайте спробуємо допомогти пану Лук'яненко. Левко Лук'яненко, будь ласка, якщо ви не знаєте, хто це такий, це один з отців нації, якщо можна так сказати, один з авторів Конституції української і одна з людей, які були на початку джерелах, ну, цього визвольного руху в 90-х роках, 80-х роках. Тому я думаю, що треба допомогти. Пан Василь Кулініч, я до вас звертався, ви мені тут писали, поки ви, якщо в цьому ефірі, я до вас хотів звернутися саме з приводу пана Степана Хмари і Левка Лук'яненка. В мене є контактні телефони, мені треба, щоб ви людям задзвонили, запросили їх по телефону і пояснили, яка ситуація з фінансами, і щоб люди дали свої номера карток, якщо в них є. Вони вас, я думаю, особисто знають або чули про вас, і вони думають, що вам будуть довіряти цією інформацією. Так, що у нас тут далі? Соляра горить. Добре. Соляра горить. Гриценку бракує рішучості. Пінночета з нього не буде. Ну, вам може краще. Ваше отношення к Саакашвілі. Ну, яке в мене може бути відношення до людини, яка є одним з, ну, єдиних реформаторів колишньої Радянської Республіки? Звісно, як до реформатора, як до людини з американським рівнем освіти, сучасної людини, людини сучасних цінностей, в мене до пана Саакашвілі повага, як і повинно бути. Людина, яка могла стати царем Грузії і їм не стала,
це був його добровільний вибір, яка нічого там собі не наколюдувала, але змінила життя і рух напрямку цієї нації. Да, я таких людей поважаю. Та виплюньте ви всіх цих гриценьків, конгрес знайде нового лідера, ці всі просто рвуться до влади. Ну, тут важко не погодитися. Шановний пан Рустам, ви були б гарним спікером, головою Верховної Ради. Я не претендую бути спікером Верховної Ради, але я запропоную себе, якщо я туди потраплю, якщо я буду на конгресі, я візьму на себе сміливість запропонувати себе на посаду, чи це не посада, чи це позиція, бо вона всього на 3 дні, спікера цього конгресу, якщо ви мені дозволите. Я думаю, що насамперед я зможу модерувати, да, дивитися, щоб ніхто там не залазив кудись там, ну, від теми не уклонявся, да, дивитися за регламентом, дивитися там за всіми всіми, якщо, ну, ми одразу поставимо це питання якби на голосування, якщо делегати конгресу погодяться, то я на себе візьму, наприклад, такі обов'язки. Якщо ні, будь ласка, якщо є хтось більш там, хто підходить якби на цю позицію, в мене з цим проблем немає. Навпаки, ще легше, я зможу тоді якби більше приймати участь. В мене буде, як і у свідка, там одна чи дві доповіді. Да? Я також планую звернення конгресу до американського конгресу та до парламентів демократичних країн світу. От я над цим буду працювати, то я це зачитаю, а так більш, ну, я там ні на що не претендую, будь ласка, робіть. Кличко вимкнув у Києві гарячу воду мінімум на місяць. Що робити? Ви його засудили на конгресі до свого покарання? Пан Віталій, Калний, ну, якщо ви так вирішили потролити чи ще щось, то це у вас, я не знаю, на що ви це робите, чому ви демонструєте неповагу до конгресу, до людей, які пнуться, щоб його організувати, які виходять з зони свого власного комфорту для того, щоб його організувати. Я це не розумію. Вам подобається тролити, да? Ну, принижувати інших людей чи що? При чому тут Кличко? При чому тут гаряча вода? Я не розумію, яким чином ви взагалі використовуєте інфраструктуру Радянського Союзу. Я не розумію, яким чином у вас не може бути взагалі. Ну, я навіть вибачаюсь, в Борисполі, в моєї дорогенькій, вона не, ну, не залежить від того, хтось включить гарячу воду чи ні. В неї стоїть бойлер, ми поставили. В неї стояв маленький, потім ми познайомилися. Вирішили, що треба ставити, ну, сучасний, великий. Поставили великий бойлер. Причому тут конгрес, Кличко чи ще щось. Ви хочете потролити? Ну, поки що трольте, ну що я можу сказати? Міністр української поліції, міністр МВС України. Міністерство внутрішніх справ України повинно бути, я вважаю, на протязі першого року реформ розпущено. Цього міністерства не треба. Це взяли у німців колись, в царські ще часи, скопіювали те, що у німців, застосували в царській Росії. В імперії цей, да, більшовики це все у тих перейняли, принесли це в Україну, свої більшовицькі цінності так звані, да, і це МВС більшовицьке. Все це попринесли, і українській нації треба цього позбавлятися. Поліція повинна бути лише за територіальною ознакою. І наскільки ви зашорені, багато з вас, да, і затуркані, що навіть пролунало питання, мене хтось питав, а як повинна керуватися поліція в національному масштабі? Як це ви собі уявляєте, якщо ви розпустите МВС? А ніяк. Ви не чули такого, ні? Поліцейські одне з одному знакомляться тут, в Сполучених Штатах, вони з'їжджаються, в них свій, ну, конгрес, не конгрес, я не знаю, як це називається. Вони з'їжджаються, щоб, ну, попити шампанського офіційно тепер, да? Креветки поїсти, одне з одним познайомитися і обмінятися досвідом роботи кожного на своїх місцях. Це все. Нема жодної людини, яка б командувала цією поліцією Сполучених Штатів Америки. Це неможливо. В них різна форма, різні автівки, різні стандарти. Є федеральний закон, який ніхто не може порушувати, а в кожного штату свій закон. А в Техасі навіть є додаткова поліція. Є просто поліція, да, є ФБР державне, є ТТ, а є ще Texas Rangers, ще рейнджери є. Вони трошки вище, ну, звичайно, поліції вважаються. Вони можуть розслідувати злочини, які роблять, наприклад, поліцейські. Все по-різному.
Ви до цього не звичні. Ви звичні, що всіх однакова розчоска, і в Калінінградському вищому військово-морському училищі, де я навчався, всім в четвер баня, і всім видають однакові порвані сині труси. Рожевих трусів не було. Ну, звикли. Міняйте. У мене є труси тепер в клітиночку, і в мене є труси навіть кольору цієї футболки такі. Ну, хай-віз. Тобто за 5 кілометрів видно, якщо я в трусах. Труселях вийду, мене буде дуже далеко видно. Ну, а що? Ну, такий я, да. Мантян запросите на конгрес. Це жарт був такий. Пан Віталій, ви, я не розумію, що ви тут робите в цьому етері? Ви прийшли показати, який ви розумний? Ви прийшли поставити мене декілька разів в якесь незручне становище? Чи ще щось? Ви впевнені, що ви хочете цією, ну, шляхом іти? Чи може ви заспокоїтесь? Якийсь зелений, да? Ну це high visibility на мені шорт зараз. Правильно людина відповідає. Віталій Кальний, що конгрес має зігріти вам воду? Ну правильно. Дуже добра відповідь, мені подобається. Матіас відмінить караульну службу для піхоти. А при чому тут Матіас? Він взагалі не командир ніякий, ніякого впливу не має. Таке вже існує, пані Маричка каже. Я не знаю, про що ви кажете. Кажіть розгорнуту відповідь, щоб можна було зрозуміти. FBI. Так, тут цьому Кальному, який прийшов сюди і почав всіх відволікати, приніс зелене сало кольору моєї футболки, да? І всі почали обговорювати Кличка і гарячу воду. Коли ви вже зробите хороші фотолистівки Конгресу, щоб поширювати на мережі? А я не можу їх зробити, я в кабіні траку знаходжусь, пане Антон. Ви можете зробити хорошу фотолистівку Конгресу, достатньо матеріалів, як це робили інші люди. У нас зараз є десь приблизно 5 різних листівок, які люди в свій час пішли, сіли за комп'ютера, там взяли Photoshop чи якусь іншу програму, да? І все написано на сторінці Конгресу, слова, які можна використовувати. Навіть зробили цей IR-код, який можна смартфоном скринити і одразу потрапляєш на сторінку Конгресу. Люди пішли, все це зробили. Вони не питали мене, коли я це зроблю. Вони це зробили, написали мені, попросили: Рустам, подивись, підійде, не підійде. Апрув, запускайте. Все, і ці листівки зараз розповсюджуються. Тому в мене питання до вас, пан Антон Брутус. Коли ви вже зробите хороші фотолистівки Конгресу, що поширюєте в мережі? Дякую, якщо знайдете можливість мені відповісти. Маріна Горбатенка. Схоже про розповідь про шахову столицю і ню в Васюках. Ну, у кого яка уява? Я знаю, що вам, ну, незвично там щось. Так, дайте я запущу двигуна, бо я вже все, я вже не можу тут так на максимум цей кондиціонер. Ну, ню Васюки. Кому ню Васюки? Тому ню Васюки. Ну, що я можу сказати? Я розповідаю про те, що я бачу своїми очами. В Європі, в Німеччині, в Сполучених Штатах. Для вас це така фантастика, що ви порівнюєте це з нью-васюками. Ну, тоді, ну, мені шкода вас. Мені вас шкода. Мені вас шкода. Дуже-дуже шкода мені вас, да. Що ви побачили великий корабель з такими хрестами, да, Христофора Колумба. І думаєте, що це боги. Боги з води прийшли, да, на землю Майя. І ананаси, банани, да? Вогняна вода, скляні буси. Ну, що я можу зробити? Ну, якщо те, що я розказую, схоже на ню Васюки, таке воно фантастичне. Ну, а для мене це щодення. Щодення. Знайдіть в Ютубі, як людина, де в штаті Масачусетс чи Огайо, іде з гвинтівкою штурмовою по вулиці міста. З гвинтівкою штурмовою, де людина тримає в руках гвинтівку, іде собі по вулиці. До нього підходить поліцейський. І подивіться, як громадяни знають свої права, і як поліцейські знають свої обов'язки. Подивіться, знайдіться на Ютубі відео, воно навіть є, я впевнений, російською мовою з перекладом. І подивіться на таке, що вам не те, що ню Васюки, я не знаю, у вас там розрив мозку буде. Саме таке я хочу запровадити на вулицях України. Незважаючи на ваші тумба-юмба оці розмови, що всі одне одного перестріляють в перший же день, да? І все інше. Оці всі ваші, ну,
Орвела, да, ці персонажі. Ну, нювасюки, значить, нювасюки, ну що я можу зробити? Я вам більше скажу, пані Марина Горбатенко, від вас особисто в цьому процесі особливо нічого не залежить. Я думаю, що люди це зроблять і просто поставлять вас перед фактом. А потім, ну, буде у вас совість, може вибачитись. Не буде совісті, то ну, продовжуйте розказувати, які всі шахраї і аферисти, да? Яка ви чесна, наприклад. Ваше отношення к Саакашвілі. Що ви мене по 10 раз питаєте? Одне і те ж. Яке може бути відношення до Саакашвілі у сучасної людини, яка знає, що таке ну, сучасна держава? Гордо на 112-му каналі дуже хвалив Володимира Кличка. Я не чув, щоб він його хвалив. Я просто чув, що Гордон сказав чергову чутку, цю плітку, сплетню, про те, що Володимира там американці готують на посаду президента. Ну, Гордон любить до себе привернути увагу якимось там ну, сенсаційною заявою. Ну, є у людини така слабкість. Він дуже розумний, дуже інтелектуальна людина, я це поважаю в ньому. Ну, є в ньому слабкість така слабкість. Він любить щось таке сенсаційне болкнути, знаєте, бо перевірити ж все одно ніхто не зможе, правильно? На фоні молодих політиків видаляється Єгор Фірсов. Чи поїде на конгрес така освічена молодь? Хто? Володимир Кличко освічена молодь у вас? Хай свою жінку присилає. Вона мені дуже сподобалась в тому серіалі «Герої», де у людей є ну, особливості такі, знаєте, ну, фантастичні. Я той серіал дивився, мені дуже-дуже він сподобався. Я її пізнав звідтіля, а потім я вже дізнався, що вона заміж за Володимира Кличка вийшла. Італійське в неї прізвище, вона американка, молода дівчина. Хай її присилаю. Я з задоволенням візьму її автограф. А пан Володимир Кличко, це, якщо у вас освічена молодь, ну не знаю. Щоб виплатити борги, можна зробити так, як в Южній Кореї. Пані і панове, я не знаю, чого ви так цими боргами дуже напружуєтесь. Повторюю, борги не такі великі, 65 мільярдів боргу, а кожного року 100 мільярдів боргу виводиться з України тими, хто її грабує. Це перше. Я не знаю, чому взагалі там переймаєтесь. По-друге, боргів буде більше, бо нам треба будувати новітню інфраструктуру, що є кровоносною системою сучасної здорової економіки. І починається вона з шляхів сучасних. Хто цього не знає, не розуміє, вибачте, я професіонал в цьому питанні. Я знаю там більше вас 100 разів. Поки не буде у нас сучасних автобанів в Україні, нічого не буде, ніякої економіки не буде. А. І нам під це треба буде ще додаткові кредити брати, да? І запрошувати спеціалістів штатів Аризона, Міннесота із Німеччини, щоб вони приїжджали, приватні фірми це будуть дрібні, ціла купа приватних фірм, яких буде частково спонсорувати уряди тих країн, частково Європейський банк реконструкції і розвитку, частково будемо спонсорувати ми, і щоб нас спонсорувати, бо у нас грошей ще не буде, нам треба буде брати додаткові кредити в МВФ під цю програму. Вони зайдуть в Україну з умовою, що вони наймають на всі позиції, включно менеджерських, 60% українців. Для того, щоб нам підготувати українських спеціалістів, які в майбутньому будуть вже займатися обслуговуванням цих шляхів і будувати нові. Щоб кожного разу ми якихось цих варягів не запрошували. Зрозуміло, да? Тобто боргів буде ще більше. А Польщі, після того, як Польща не ляскала язиком, а робила реформи. І зробила реформи, Польщі більше половини боргів МВФ просто списав, простив. Вони порахували, що все одно вигідно, що Польща була розвинутою країною, і приймаючи, і маючи свою частину в загальноєвропейській економіці, це дуже вигідно. Там дешеві польські товари, наприклад, і все таке інше. Це покращує конкурентоздатність товарів інших країн. Змушує їх знижувати там ціни, шукати більш ефективні засоби виробництва, щоб ціну знизити до польської, наприклад, і все таке інше. Зрозуміло? Все це там дуже розумні люди підрахували і вуаля, 55% боргів Польщі простили, списали. Нуль. Тому не переймайтеся і не слухайте дебілів. У вас дебіли там на телебаченні. У вас там на одну нормальну людину, що хоч знає, про що вона каже,
після цієї людини виходить ще 15 дебілів, ну, хуторян, ну, кугутів, які не навчені нічому, нічого. І оце вони з пустого порожнього, в них навіть своїх думок вже нема. Вони нагадують тих користувачів Фейсбуку, які самі нічого не пишуть, а лише перепощують інших людей. То ці люди, які на телебаченні вам це розказують, одне і те ж. Ви ж самі кажете, що одне і те ж, да, там відбувається. Вони вже блоками цих сентенцій. Вони насобирали ці сентенції, і вони їх просто отак, от як діти кубики, знаєте, там спочатку червоний, потім там зелененький, да, потім жовтенький. А в цей раз давайте жовтенький перше поставимо, потім це. І ці сентенції одні і те ж. Ну, забувайте вже про них. Гуртуємося, робимо, змінюємо все. Діти чекають. Діти чекають нормальної країни. Ну хватить з цими, вони вже зашивлені нафталинові ці всі так звані політики. Це не політики, це якесь одоробло, при цьому грабує ще й багаті. Сидять на таких грошах, що взагалі. Це не вони такі розумні або злочинні, це ви такі лохи. Ну досить бути лохами, давайте перестанемо бути лохами і обговорювати там те, що вони нам навкидали, щоб ми це обговорювали як лохи. І відволікалися від головного. Від того, що настав час ще позавчора їх прибрати, щоб вони нам не заважали нормально жити в сучасній країні. Тобто ці борги, які вони вам цю мулечку кинули, це те ж саме. Не переймайтеся цими боргами. Будемо робити прибуткову вартість величезну. Буде економіка 35% на рік підніматися. Ви взагалі навіть не відчуєте, що там були якісь борги. Це так, не у всіх паспорта в Америці. Паспорта в Америці тільки у тих, кому треба подорожувати за кордон. Причому в Канаду навіть не треба паспорт, така карточка. Ну, раніше взагалі по правам в Канаду і в Мексику можна було їздити. Ну, зараз трошки зробили, щоб пожорстче було, да, і там, ну, просто карточка така робиться громадянина. Не паспорт, а карточка громадянина. Ви там дивіться, на конгресі Ляшка не виберіть кандидатом. Що вирішили, що Ляшко взагалі туди потрапить? Пан Ляшко у нас помічений в корупційних оборудках. Люди помічені в корупційних оборудках, їм заборонено з'являтися на конгресі. Все дуже просто. Не треба чухати макітру. Все дуже просто, якщо воно промірковане. Фірсова вчора дивилася, єврооптиміст, типу тих, про яких Рустам розповідав, що не можуть економічний план описати. Ну, про Ляшко треба 5 разів питати. Ну, кому що муляє? Інвестиційний клімат створюється набагато простіше і швидше, ніж ми собі уявляємо. На це потрібна одна ключова річ – політична воля. Тобто, от це слово «політична воля», воно мені нагадує ентузіазм. Ну, політична воля – це є ентузіазм. І те, що побудовано на ентузіазмі, я дуже-дуже скептично до цього відношусь. Суботники комуністичні, вони засновані на ентузіазм, наприклад. Не вірю я ніяку політичну волю, нічого я це не вірю. Не можна там на якусь спиратися політичну волю. Треба спиратися на систему. Якщо президент робить щось не так, то починається процедура імпічменту. От тоді він макітру почухає і подумає, ні-ні-ні. Тут треба себе трошки в руках тримати, да? Тут не розгуляйся. А якщо у президента є взагалі рахунки в офшорах, що означає, що він виводить гроші з країни, що означає, що він ховає гроші від податків, при цьому він всій країні каже, сплачуйте податки. Ви що, мито за автомобілі не хочете? Ти бач, який він хитрий, да? Порошенко їде через кордон, і хтось там посмів йому сказати, що він не хоче сплачувати, він буде заїжджати, на когось оформляти. І Порошенко такий, це він мені каже. Ти баяки, а ти сам рило не в пуху з офшорами. То коли в президента є рахунки в офшорних, то такий президент вже не президент наступного дня, як прем'єр-міністр такої країни, як Ісландія. Отак повинно бути. Так система повинна працювати. І все. І не треба ніякої волі. Вона сама з'явиться. Вона сама з'явиться. Тільки у тебе там на волосинці меч. Дамоклов меч. Знаєте, що таке, да? Дамокл сказав, ти хочеш бути царем? Будь ласка, сідай на моє місце на піру. Ось опір, да?
сідай на моє місце. Посадив його на трон, а сам сів там ліворуч від нього. І це сидів, і яства всі, і вина, да, і всі ці ікра чорна, ікра красна, ікра заморська, да? Всі ці варіанти. А потім дивиться, що всі щось поверх нього дивляться всі. А він наверх подивився, там меч і прив'язаний до конського волосу, з конського хвіста. Будь-який момент може відірватися. І прямо у нього над головою. І в нього апетит пропав. І він сидів, нічого не їв. І він сидів, не міг дочекатися, поки цей пір закінчиться. Там він тривав, може, 4-5 годин. І Дамокл йому сказав, ти відчув, що таке бути правителем, і в будь-який момент тебе можуть усунути. А в них там постійно інтриги, він дуже боявся, що його там чи отрує, чи ще щось. От так от. Коли такий президент уклав договір, да? Прийшов Рустам Ташбаєв, каже, так, робимо третій гетьманат. Український народ йому каже, а ти хто такий взагалі? Ти що тут, слухай, прийшов розумник. Рустам каже, ні, я ось що вас пропоную. Диктатура проти держслужбовців. Населення пересічне України навпаки висвободжується. Чим висвободжується? Прописка, реєстрація відміняється, паспорти ці вонючі відміняються, податки ці відміняються, у вас лише максимум 20% ви податки з того, що ви зробили, будете робити. Це ці обмеження відміняються, бігання по всім інстанціям, щоб нещасний там ларьок поставити чи якусь підприємницьку діяльність, це відміняється, ви онлайн це робите, голосуєте ви онлайн, Верховна Рада розпускається, всіх розслідуємо, всіх саджаємо, всіх через фільтраційні табора. Кожного, хто стучить, даємо там від 25 до 40% амністії на крадене. Да? То вони почнуть закладати один одного. Ми зі всім розберемося. За кордону повертаємо. Все це ми робимо. А ви кажете, а як же? А парламент, а демократія? А я кажу, а знаєте що? Нам треба, щоб школярі, які пішли зараз в 5 клас, вони тоді, коли гетьманат 10-річний закінчиться, тоді вони будуть готові бути депутатами. І от тоді ми запускаємо за 2 роки до закінчення гетьманату 10-річного, тобто через 8 років, ми запускаємо перші вибори. І починає працювати цей парламент, я його пропоную двопалатним, туди-сюди, так, не більше 2 років, через рік ми їх робимо публічний аудит, не справився, відкликається. Далі, на відбитку пальця все, 25% засідань пропустив, мандат, комп'ютер автоматично скасовує, плач, проси, все, ти не депутат, все таке інше, зрозуміло, да? І через 10 років це закінчується. Через 10 років ми складаємо з вами публічний договір. Якщо Ташбаєв не виконує те, що він каже, якщо Ташбаєв почне використовувати важелі влади для власного збагачення або власних там якихось бенефітів, через 10 років ви Ташбаєва заарештовуєте і тягнете в Лук'яновське СІЗО і судите його, і ну, каторжні роботи, бо Ташбаєв запровадить каторжні роботи. То як ви думаєте, це буде працювати? Такий суспільний договір? Я думаю, що буде працювати. А за 2 роки до закінчення третього гетьманату, да, сроку, цей парламент український починає працювати в тестовому спочатку режимі, потім більше може вже законів міняти, потім більше може міняти. І через 10 років якраз гетьманат вже скасовується, Ташбаєв не може себе висовувати на будь-яку посаду, балотуватися там, ну щоб не став якимсь там царем пожиттєвим, зрозуміло, да? Все, Ташбаєв вудочки і пішов на рибалку, в кращому випадку, якщо він змінить і зробить те, що він обіцяв. Якщо не зробить, то він йде на каторжні роботи, він піде в в'язницю. А потім буде махати киркою і думати, що ж я такий придурок, такий шанс був, а я його це, да, як Порошенко, як Янукович, як всі ці. Да? От так от, тоді воно буде працювати. А Верховній Раді не можна зараз давати. Розумієте, от головна помилка всіх оптимістів. От ми зараз Верховну Раду, да, і оці закони, і от політична воля, і почне зміни. Ні, не почнуться. Верховна Рада – це приватна лавочка, це глибоко хвора ну, така формація, яку треба повністю вирізати скальпелем, викинути там цей біомусор, да? Як в шпиталях це робиться. Це все спалюється в крематорії і забули. Ну, я не кажу людей, я кажу як явище. Це повинно бути знищено і повинен бути диктат якихось розумних людей. Да? Указ дав, податки такі.
Бо якщо не дати указ і не змінити податки за день, як це робив Саакашвілі в Грузії, або лікарняну реформу Саакашвілі робив за день, зібрав всіх, сказав, сьогоднішнього дня у нас тепер отака система охорони здоров'я. Саме головні, хто будуть противитися, це міністр і це главврачі лікарень. Одразу заарештовувати, одразу в'язниці. Все, отак він запровадив нову, сучасну. Ідіть, поїдьте в Грузію, подивіться на всі лікарні, на все медичне обслуговування. Тільки так можна все змінити. Тому для цього треба, щоб сиділа людина там з повноваженнями гетьмана, диктатора, Піночета, кого завгодно. І диктувала ці умови. І казала, податки у нас 12% унітарний державний, 6% місцевий. Все, податки у нас 18%. Всього моменту. От я пальцем щолкнув, все, отакі податки. Це все, все скасовується, все, нічого з людей здирати більше не можна. Не може більш підприємець фактично сплачувати 55-60% віддавати того, що він заробив. Бо він тоді буде шукати метод, як це не робити, як це приховати. І що ми починаємо? Корупцію. Нам не потрібна корупція, нам треба, щоб все було чесно. Людина заплатила, 18% віддав, гуляй, Вася, все інше твоє. Ти що, мільйонер, будь ласка, мільярдер, будь ласка. Якщо ти мільярдер, ми будемо звертати на тебе увагу, щоб ти монополію на ринку не втворив. Якщо ти зробив велику компанію, вона дуже успішною, ти курячими яйцями займаєшся, да, на території України. Ні, не як друг Порошенко, якого яхта за 180 мільйонів доларів. Ви знаєте, ну ви не знаєте, бо у вас ну, яхта це щось таке, да? А ми на Заході знаємо, що таке яхта. Коли ти маєш яхту, знаєте, як підраховується, скільки коштує її утримувати на рік. Як правило, це 10% її стоїмості. Нової. Якщо яхта коштує 180 мільйонів доларів, то її утримувати команда, обслуговування, там дніще це покрасити треба спеціальною краскою, там ці залізячки поміняти, бо електроліз іде, або розрушиться двигун. Всі ці діла, ну я знаю, в мене яхта була, наколядував в Нью-Йорку, от, на причалі своє власне. От, так, ну це 18 мільйонів доларів на рік він сплачує, щоб тільки утримувати її. Це країна, де земля належить держави, да? Курячий король. Так от, якщо хтось у нас становиться курячим королем в Україні, то він не може контролювати більше, ніж 31% ринку. І ми бачимо, що він вже починає контролювати 80 або 95%. Починається процес автоматичний роздрібнення його хазяйства на багато нього по всій Україні. Ми дрібнимо південне яйце, північна курка, золота оглобля. Да? І четверте там Завєта Ілліча. Ну, бо воно там десь в цій Донецькій області. В них свої мотиви, да, культурні. От. Розрібнили на 4, одне залишається йому, 3 ідуть на продаж. Все. Називається диверсифікація. Він ці гроші буде кудись вкладати. А щоб взагалі все працювало в Україні, нарешті, указом, наказом, да, диктатом створюється ринок цінних паперів. Тоді те, про що кажуть багато людей, які не розуміють, про що вони кажуть, а вони кажуть про суспільну форму власності. А цією суспільною формою власності насправді є, ну, це вже давно придумали розумні люди на Заході, це називається акціонерне товариство відкритого типу. Будь-хто пішов, купив собі акції, да, на біржі, дома сидиш, ноутбуки. Ага. Золоте ярмо. Дивіться, місяць назад коштувала 60 копійок акція, зараз гривня 20. Ну-ка, ну-ка, цікавий тренд, щок, там 200, 300, 5 тисяч, 20 тисяч акцій придбав. Дома, на ноутбуки. Це ми робимо в Америці. Ви не знаєте, в мене є акції Apple, в мене є акції Google. Захочу – продам, захочу – ще потримаю, може вище підніметься. Дома, на ноутбуки, ну в мене взагалі в планшеті, ось ось. Де завгодно, от так повинно бути. Тобто біржа повинна з'явитися цінних паперів. Це велика-велика подія. Це набагато більше, ніж Чорноморсько-Балтійський союз ми зробимо. Да, там Польща з вами піде в якийсь союз. Да. Після того, як ви там прапорами походили і польському пану ні, всі ці діла зробили. Да, красавці. Як Кремлі хотіли, да, щоб з поляками розсварилися, чітко по-кремльовськи все виконується. Да. Так, ладно, я багато і безкінечно можу розказувати.
щоб щось мати, то треба працювати, і не лише в Америці. Абсолютно згодний з вами. Ну, багато людей мріє про те, що такі люди, як Ріма Білоцерковська, зроблять так, щоб забрали у всіх, хто там приватизував, що, да, і роздали знову всім заново, і всі стануть багатими людьми. А придурки американці, такі як Ташбаєв, приїдуть і будуть тридорого у вас орендувати, а ви будете вдома сидіти, дивитися серіали, а Ташбаєв буде пахати землю українську, да, рентовану вашу, і вкладувати гроші великі туди, купляти трактора John Deere, привозити з Америки, да, пахати, оце тільки під витирати, а ви будете дивитися серіали, бо ви володарі цієї землі, і орендна плата з дурня Ташбаєва вам іде. Придурок американський приїхав, да? Ну-ну. Ну, як ваш мудний народ каже, дурень думкою радіє. Рустам, Україна в майбутньому повинна стати парламентською республікою. Це питання повинно обговорити на Конгресі. Ну, я згодний з цим. Я вірю в те, що саме парламентська демократія, яка є в Британії, в Канаді, в Сполучених Штатах Америки, яку запровадили майже силою, да, в інших країнах після Другої світової війни, вона призвела до розквіту суспільства, да, до максималізації свободи окремого громадянина, да, і захисту його честі та гідності. Тому я вірю в це, да. Але у нас може бути перехідний період. Я вірю в те, що може навіть ідеї третього гетьманату, вони якби актуальні. Тому що коли все дуже хворе, це завжди змінюється диктатурою. Але яку саме диктатуру ми оберемо? Чи це буде гітлерівсько-сталінська диктатура, да, усіх над усіма? Або це буде саме точково сфокусована диктатура українського народу над державною машиною, цією радянською ржавою державною машиною, поки ми її не розвалимо, не розтащимо на запчастини і не викинемо на металобрухт, а замість неї буде нова хромована, да, така як двигун Харлі Девідсона, ефективна машина. Тоді як допомогти Левку Лук'янку, до кого можна звернутися, щоб його знайти? Давайте ми з ним сконтактуємося, і потім я вже запущу якби інформацію на цій сторінці. Просто слідкуйте за повідомленням. Дивились, я на цій сторінці, зараз я вийду з бану, і одразу три сторінки відкриються. Три. Моя головна, ну ця і так відкрита, і моя публічна, де я дуже-дуже мало писав ще. Я на всіх трьох сторінках буду тепер дублювати, ну це не дубль, це трипл. На трьох сторінках буду всю інформацію цю робити. Я теж хочу допомогти комусь з хлопців руху визволення, куди відправляти трошки фінансів. Дмитро Гутман є такий, знайдіть його сторінку, напишіть йому, він з руху визволення, він пов'язаний з цими хлопцями, задайте це питання йому. У 37-му карали невинних, наприклад, моїх двох дідів. 18-й рік справедливості, вироки тим, хто знищує українців та Україну. Цілком погоджуюсь, бо безкарні пасиголовці розгулялися трошки на... Трошки вони волю переплутали українську. Вони вирішили, що воля належить їм, а іншим дуля з маком. Ну, я думаю, від української нації залежить доказати протилежне. По правді, перший раз відчуваю, вірю, що можна щось змінити. Відчувається розуміння, підготовка до вирішення державних питань. Спасибі, що берете таку відповідальність. Надіюсь, що я в чомусь стану в пригоді. Дякую вам за довіру, дякую вам за те, що ви, ну, не байдужа людина і готові, якщо долучитися до позитивних процесів. Ну, будемо дивитися. Поки що тут треба дуже добре все розраховувати. У нас справжній ворог проти нас, досить небезпечний і з величезними ресурсами. Тому нам, щоб виграти в цій шаховій партії, скажімо так, на жаль, це навіть не шахова партія, у нас абсолютно не однакові шанси, треба дуже добре все обмірковувати. Але не обмірковувати все руками, да? І пропонувати всім поки що чистити зброю.
Як ви відноситесь до Тягнібоки? До Тягнібоки я відношусь як до лідера однієї з націоналістичних партій України. Ну як, нейтрально, скоріш, да? Я не можу сказати, що я там занадто людину поважаю. Ну і негативу в мене до нього немає. Ну, я не люблю слухати чутки, хто там як продався, хто як запродався. Я вважаю, що він зробив багато помилок як керівник, він послабив партію. Ну, будемо дивитися надії пана Тягнібока на те, як його заяви, ну, співпадають з правилами, які робить він конкретно, да, і люди, яких він очолює і бере за їх діяльність на себе відповідальність. Я так розумію. Будемо дивитися, ну що я можу сказати. Поки що я вважаю, що 4 роки пройшло після смерті свободовців на Майдані, і ці вбивці не покарані. Тому я не звертаюсь до пана Тягнібока з закликом покарати, да, а я вважаю, що значить, це справа наша. І кров пролята на Майдані, кров, хтось там, ну там, ну річки крові, ну ви бачили це, да, жахіті ці страшні, хто своїми очами, хто з екранів там, да, телебачення чи ще десь. Ви можете відокремити кров свободовців від крові несвободовців, розумієте? Моя думка зрозуміла? Це кров українців, це кров української нації, пролята нелюдями, які повинні бути покарані. От і все. Все, чим мене, якби... Ну, я просто пану Тягнібоку нагадую, що коли партія «Свобода» наголошувала про те, що на Майдані загинуло більше за всіх свободовців, то я думаю, що це, ну, зобов'язує до чогось. І пройшло 4 роки, і я, ну, конкретно бачу, що не покарані ці люди. І чи можна «Свободу» в цьому звинувачувати? Може, ми не маємо права це робити, але це мене наводить на думки, що так воно і буде. Я не вірю в те, що це просто воно так затягнулося, а от пройде ще 2-3 місяці, і тут партія «Свобода» покаже, що вона може зробити за смерті своїх власних членів організації. Я не думаю, що це відбудеться. Тому я не оглядаюсь ні на Тягнібока, ні на кого іншого. Я роблю свою справу, як я бачу, що я... Ну, мій моральний обов'язок це робити. Так, як можна зв'язати, щоб допомогти на поїздку на конгрес Левку Лук'яну? Може, є номер картки? Номеру картки поки що немає. Сьогодні будемо зв'язуватися, намагатися за ці вихідні з панами Хмарою та Лук'яненком. І давайте будемо дивитися за повідомленнями. Я обов'язково напишу тоді, якщо якась інформація в нас буде. Віталій Кальний знов закидує. Я думаю, що прийшов час людину вже банити. Ну, давайте прочитаємо. Щось я не зрозумів. Ви збираєтесь на конгресі просто ляси поточити? Чи виносити вироки? А від чого ми ще маємо залежати? Від доріг, від лікарів, від сміття, від того, що поліція забезпечила? До чого тут тролінг? Коли Кличко знущається над киянами і повертає їх в середньовіччя. Ну, а що ви пропонуєте, пане Віталію? Ну, ви взагалі, ви вирощите і ломитеся відкрити двері. Що ви пропонуєте? Їдьте на конгрес і зробіть свою діяльність на конгресі такою, щоб це вплинуло на рішення або долю пана Кличка. Давайте так домовимося. Двері відкриті, будь ласка. Їдьте на конгрес і робіть. А що ви тут прийшли, тут що, книга скарг якась, що ви прийшли на ЕТР і починаєте тут нам розказувати те, що ми і без вас знаємо? Тут люди обговорюють системний підхід до того, як це можна змінити покроково. Ви починаєте кричати, що там сміття, там і поліція, і лікарі, це все конгрес повинен вирішити за 3 дні, ви вважаєте, чи що? Повторюю, я підозрюю, що ви вже починаєте тут просто тролити, прикидуючись при цьому, ну, граючись на співчуттях, да, почуттях людей, прикидуючись дуже ображеним, да, цією владою, а от ці конгрес збирають, а теж нічого не вирішують. Ну, ці всі чернетки, знаєте, я вже все це давно вивчив. Вітаю. В Ющенка має шанс очолити хоча б НБУ? Ні. Ющенко повинен, ну, ходити на рибалку і писати мемуари, як вони грабували країну всі разом.
Я думаю, Юля повинна сидіти поруч з ним, подавати червячків і там перегортати йому сторінки. Вони разом повинні працювати над цими мемуарами. Рустам, я не отримав відповіді щодо участі на конгресі. Якщо ви посилали 2-3 дні назад, ви можете ще не отримати. Якщо ви посилали на неправильну адресу, ви теж ніколи її не отримаєте. Перевірте адресу. Почекайте. Щось я тут натискаю, комусь тут рукою махаю. Є ще один хороший економіст, председатель Асоціації українських банків Олександра Сугоняка. Пана Олександра знаю особисто, знайомий з ним, зустрічався декілька разів, розмовляв, поважаю його думку. Ну, погоджуюсь, так, да? Розумна людина. Іван Анатолійович, США приватну зброю дозволяється використовувати для самозахисту, чи можна тільки носити? Боже, дай мені сили. Я навіть відповідати не буду на це. Це капець. Пан Іван, не ображайтесь на мене, на це капець. Так, да, поносити для красоти. Правильно, зі зброєю тільки селфі. Ой, я не можу. Ой, вивчайте історію Сполучених Штатів, я вас прошу дуже, бо це капець якийсь. Рустам не изобретает колесо, он берет лучше от управления развитых государств. Все просто. Правильно? А чого напружуватися? Слухайте, там люди, ну, десятиріччя витратили, стільки зусиль, стільки там розумів над цим працювало, стільки героїв своє життя віддали, щоб це захистити. А ми повинні це придумати, нам на халяву це дають. Будь ласка, користуйтеся, ось воно. Ось плоди. Якщо ти візьмеш ці семена, отак їх посадиш, саме так будеш їх поливати, да? І саме так будеш за цим дивитися, ось які будуть плоди. Ні, нас це не влаштовує, в нас свій шлях. На свій шлях. Ну добре, ну що я можу зробити? В Канаді запрещено, в ЄС розрішено, це про зброю. Кількість поставлень в Канаді гораздо менше в процентному соотношенні. Ну, порозказуйте. Давайте почнемо тут розказувати, що тут і як зі зброї. Рустам, чи будуть претензії до бувших президентів, які не дбали про Україну, обслуговували олігархів? Я думаю, що будуть. Я думаю, що діяльність пана Кучми треба розслідувати. Я думаю, що пан Кучма для нього особисто в єдиному випадку, в єдиному екземпляри. Я думаю, що народ України збудує. У нас є люди, які знають, як обробляти деревину, да? Працювати з металом. Для пана Кучми повинна, я впевнений, була бути зроблена гільотіна. До речі, дуже такий почесний засіб, щоб позбавити життя, бо смерть моментальна і все таке інше, безболюче фактично. І я вважаю, що пану Кучму треба гільотінірувати на площі Георгія Гонзадзе, так, щоб він, коли буде заходити на ешафот, щоб він дивився на пам'ятник Георгія Гонзадзе. Я в цьому впевнений. Я думаю, що така подія буде дуже мати великі історичні наслідки, позитивні для української нації. Це тільки про пана Кучму. Про інших я навіть не питайте мене, повірте мені. Кожен повинен відповісти, якщо він щось зробив неправильно. Ну що тут не зрозуміло? Моя внучка, 18 років, приходить на вихідний з армії, з оружием, повним боєзаряд, переодівається в гражданку, їде по своїм ділам, але оружие при ній. Армія та особа каста в Ізраїлі. Ну, таке ж може бути в Україні, якщо навіть ситуація погіршиться, люди можуть, хто в Нацгвардії, наприклад, або коли ми після Нацгвардії вже будемо реформувати Збройні Сили на щось більш сучасне, да, і людське, то все може бути. Люди озброєні будуть ходити по вулиці і при цьому малята гратися, і мамочки сидіти з колясками, і нікого це не повинно хвилювати. Бо це є суспільство, а не купка неадекватів, да?
Ну, Віталій Кальний, він прийшов сюди потролити. Не звертайте поки що увагу. Віталію Кальному відключили гарячу воду в радянській системі, да, каналізації. І Конгрес повинен негайно вирішити це питання. Влада може використати на виборах голоси людей, яких фактично немає. Ну, пан Іван, дивіться, ну, ми можемо розмовляти про тисячу причин, чому щось робити ми не можемо. Да? Ну, мене західне суспільство навчило цієї мудрості. Вони кажуть, ми не будемо говорити про тисячу причин, чому це зробити не можна. Ми будемо розмовляти про одну головну причину, чому це зробити необхідно. Це зробити необхідно, щоб це лайно не залишати нашим дітям і онукам, які маленькі зараз бігають, і вони не розуміють, ще де вони опинилися, і щоб в них, коли вони виростуть, не було того ж самого розочарування, яке було у нас. От і все. І не треба зараз обговорювати, що там і як. Підете, знайдете ще 2, 3, 5, 15, 20, 50 людей, які мешкають поруч з вами, підете на цю виборчу дільницю і будете її контролювати, зробите ротацію, будете контролювати кожне падло, щоб нічого не вкинуло, нічого не зробило. І все. А просто розмовляти, то чи це реально, чи це нереально. Якщо це нереально, то що? Давайте нічого не робити, чи що? Я не розумію, куди ви ведете нас з цією розмовою? І це таких 80% населення України. Куди ви йдете з цією логікою, з цією розмовою? Ну воно ж важко, ну воно ж нереально, ну воно ж не так, ну воно ж сяк. І до чого це все? То що? Тоді давайте нічого не будемо робити, раз воно так важко, так нереально. Чи що? Чи робити треба? Треба робити чи не треба, скажіть? Пане Іван, треба робити? То чого ви відволікаєтесь взагалі на цю маячню? Робити треба? Вставаємо до роботи. Все. Все, стаємо до роботи. Якого, я вибачаюсь, здійсь колись обговорювати те, що до роботи ніякого відношення немає. Треба для себе вирішити, ми стаємо до роботи чи ні. Ми стаємо до роботи, все, забули. Досить. З пустого порожнє. Реально, нереально. Ой, вони те можуть зробити. Ой, вони Ташбаєва вбити можуть. Да, вони можуть Ташбаєва вбити. Або Ташбаєв зараз вийде, якийсь трак. Людина інфаркт буде, людина вийде в мою полосу. І лоб в лобі, то ж байва не стало. Ну і що? Ви мене шокуєте. Хоч я, здається, повинен бути звикнути вже до цього за ці 4 роки. За 8 років так званого гетьманату, як Україна буде жити? Я думаю, що Україна буде жити набагато краще, ніж зараз під час так званої демократії. Що буде завтра? Завтра буде неділя. Сьогодні субота в мене. І взагалі, коли вибори президента? Вибори президента, ну, в травні, якщо я не помиляюсь, з 19-го року. Сподіваюсь, відповів на всі ваші запитання. Все вірно, за Михайла, тобі, Рустама, личить бути спікером, але це тебе спаскудить без образ. А чого це повинно мене спаскудити? Ви просто не знаєте моїх стандартів, да? Пані і панові, я лексуси дарував жінці, і яхти в мене стояли, все в мене було. Я все це бачив. Я все це бачив. Пляшку шампанського за 5 тисяч доларів в ночному клубі я бачив. Ви це бачили? Я це бачив, я це жив. Що мене повинно спаскудити? Що я ще не бачив? Чим ви мене можете здивувати? Ви навіть не розумієте, ну, хто до чого, якби... Розумієте, оці люди, які з грязі вилізли в якісь помічники депутатів і там ходять і намагаються, може, ще щось їм там, може, ну, нарешті, може, на джипа якогось, да, наколядує. Я, ну, мені це смішно, це дивиться на цей рівень. Я хочу, щоб зробити так, щоб діти потім в книжках про мене читали, щоб був такий Рустам Ташбаєв. Запалив серця, підняв людей, зробив якусь різницю в курсі ході цієї картини. Цієї країни, да? А якщо ще моє обличчя, ну я не знаю, там треба тільки фотошоп дуже добре застосовувати, чи знайти мене молодим, я там краще виглядаю. Ще на якусь гривню купюру, ну, нашльопаєте, все. Які лексуси, які паласи, які яхти, це ж ви що? Це ж ніякими грошами не купити. Навіть Яника не викопали на цьому, на гривні, хоча, я думаю, вже до того доходило, да? Щоб Яника чи Пшонку вже на якийсь там
тисячогривневі купюри. Я стану спікером Конгресу, я скурлюсь. Та це праця, ви розумієте, це тяжка праця сидіти, вслухуватися в кожну людину, зупиняти її, коли її заносить в хащі, а у вас таких, ну, більше половини. У вас більше половини людей не може зосередитися на темі розмови. Ну так сталося, ну я ж не звинувачу. Їх треба повертати, коректувати, щоб вони всі 5, 10 або 15 хвилин наступно скласти розклад, хто за ким, що за чим, як правильно це, щоб ми приїхали, сіли, відпрацювали, отримали результат. Це ж робота. Ну, при чому тут скурватися? Якщо я стану спікером Конгресу, то мені що, Каєн підгонять там хтось чи що? Та вибачте мене. Мені тут зараз треба дві штуки баксів сімейного бюджету відкласти, щоб з'їздити 3 дні з вами там попрацювати. Ще візьми, Рустам, і 2000 баксів за це заплати. А ви мені розказуєте. Рустам, привіт. Коли можна бути на конгресі, так як я у Польщі? Напишіть, будь ласка. На конгресі ви можете бути з 24 по 26 травня. Не дуже далеко буде звідтіля, де ви знаходитесь. Та й все. Може в Польщі, а може і не в Польщі. Я не можу це зараз сказати. Всі дізнаються, коли прийде час. Як ставитись до Дмитра Корчинського? Розумна людина. Розумна людина. Ну, таке, я знаю. Щось від совка, щось від націоналізму, щось від того. Всього потрошку. Ющенко повинен на нарах відпочивати, а не на рибалці. Ну, слухайте. Які чернетки? Що за сприйняття? Ну, таке сприйняття, пан Віталій. Бо ви або тролите, або ви, я не розумію, чим ви тут займаєтесь. Конструктиву ніякого ви не несете. Ви прийшли сюди жалітися. Ну, ви жалієтеся тут. Чо? Ви мені, якомусь Рустаму Ташбаєву, жалієтеся. Я вам що? Хто я вам? Я ж не Парубій, я не спікер Верховної Ради, що ви мені жалієтеся. Я не прем'єр-міністр Гройсман, я не президент Порошенко. Я простий водій вантажівки в Америці Рустам Ташбаєв, українська діаспора, USA. Чого ви мені жалієтеся? Ви очікуєте від Конгресу якийсь дій, а ви не втомилися очікувати. А я від вас очікую якихось дій. А ви від Конгресу очікуєте. Ви що, замовник, я вибачаюсь. Ви що, спонсор? Ви що, заказали шоу, купили квітки, сіли, взяли попкорн, і тепер ви очікуєте насолодження? Ні, це не кінотеатр. Ось що я вам намагаюся донести. Якщо до вас це не доходить, тоді, звісно, я починаю вас приймати як троля, який вперто продовжує тролити, прикидаючись тим, що йому щось не зрозуміло. Чи можете сказати про Корчинського, чи запрошують його на конгрес? Пана Корчинського ми будемо там обмірковувати, запрошувати, не запрошувати. Можемо запросити, я не знаю. Повторюю, двері всім відкриті. Якщо пан Корчинський просто захоче, піде, подивиться на сторінку і напише на адресу електронної пошти і скаже, що він хоче приймати участь в конгресі, я не думаю, що йому хтось відмовить. Це відомо громадський діяч, корупції задіяний, не був помічений. Все про російську не був помічений, тобто в нього зелене світло, щоб потрапити на конгрес. Я повторю, ми не можемо всіх запросити, якби, розумієте, у нас якби обмежено, ми запросимо приблизно 5 десятків людей максимум. Можна попасть на конгрес в виді наблюдателя. Не знаю, чесно кажучи. А що там наблюдати ви збираєтесь? Що ви там збираєтесь спостерігати, я не розумію. Або треба їхати. Якщо ви український громадянин, ви можете голосувати. Ви маєте право голосу. Якщо ви представник діаспори, в нас буде пару гостей конгресу з діаспори, в яких, на жаль, вже немає, наприклад, українського громадянства. Вони підтримують конгрес, але вони не можуть, не мають права голосу. Вони не можуть приймати ніяке рішення для населення України, тому що вони не мешкають і не мають громадянства. А як це, наблюдатель, я не знаю. Почесні гості у нас якісь будуть, які, може, теж не можуть, наприклад, голосувати, але я знаю.
Що робити з людьми похилого віку? Вони зомбовані з засобами масової інформації, а в нас немає на них впливу засобів масової інформації. Нічого, а що ви з ними? Роз'яснюйте. Люди логіку розуміють, роз'яснюйте. Якщо люди не можуть зрозуміти, ну все, переходьте до іншої людини. Ну бачите, людина все вперлась. Ну все, залиште і облиште, все. Ну. Яка різниця? Повторюю, 40 мільйонів в Україні, 5 мільйонів поза межею. 45 мільйонів. Ми що, 5 тисяч людей зібрати не можемо, чи що? МС-13 має 8 тисяч в Сполучених Штатах. Це страшні вбивці, хто не знає. Страшна банда. Мачеті, руки, ноги відрубають, вбивають просто так, ініціації, все таке інше. 8 тисяч в Сполучених Штатах, 50 тисяч за межами Сполучених Штатів. А ви що, 5 тисяч людей не можете зібрати адекватно, щоб боротися з несправедливістю? Ну то я не знаю. То взагалі, то знаєте хто такі? Сальвадор, Нікарагу, отаке. А ви, нащадки козаки, ви що? Не розочаровуйте мене, будь ласка. Старі люди. Залиште тих старих людей. Там половина стукачів КДБшних, які сьогодні не признаються. А Європа не скаже, що це негуманно. Я за Кучму. Ну, я взагалі вважаю, що там Європа каже, яка різниця, що Європа каже. Це чия країна? Європи? Чи це українців? Кого нажухали? Українців чи європейців? То який голос мають європейці? Це їх нажухали чи українців? Хто постраждав, то ти вирішує, а не європейці. Що, ну, елементарна логіка. Андрій Дубовик, СБУ Альфа, розповідав, як і хто вбивав лісника, роботи по реформуванню СБУ на початок край. Так, я знаю, дуже уважно з цими матеріалами ознайомлений. Знаю всіх діючих, скажімо так, персонажів по обох сторонах. До справи лісника ми повернемося, коли в нас буде трошки більше сил. Обов'язково. Все так не залишиться. Цей страшний злочин так не залишиться. Якщо хтось думає, що про нього хтось забув, то вони помиляються. Кожному по заслугам, нагорода так нагорода, покарання так на покарання, іншого шляху немає. А зброя повинна бути в кожній хаті, кожного добропорядного українця, згодний. І я погоджуюсь, да? Саме так. Всім до праці та до зброї. До результату приводить дія, саме так. Ростаме, як і коли ви плануєте повернутися в Україну, адже ваш план роздобови держави неможливо реалізувати, керуючись за океану. З вами я не погоджуюсь, саме за океану керуючись, пане Славік Шеремет, його можна реалізувати. Бо якби я керував цим планом в Україні, то дуже швидко для мене приготували б або долари, або кулі, як казав великий Сашко Білий. Дуже швидко на території України це б сталося. Я б вийшов з штабу, якийсь момент, да? Хлопці б відволікли, або там велика група людей набігла б, їх відтіснили, і мене б монтіровками забили б до смерті. От щоб сталося, якби я пробував спротивом керувати з території України. А всі інші сиділи би і лускали насіння. І деякі люди написали, потім свічечку таку намалювали в Фейсбуці, і герої не вмирають. Мене це не задовольняє. Герої вмирають, до того ж дуже болісно, в муках люди просто вмирають, і ні за що. Мене це не влаштовує. Тому керувати я буду за океаном, де вони тільки відсмоктати в мене можуть. Ну, ще посмоктати мого 45-го калібру. Я дам їм 3 секунди посмоктати, поки я натисну спусковий гачок. Все. Саме за океаном це можна організувати. І в тому була помилка багатьох. І тому багато стали ручними, що вони намагалися зробити це з України. А з України ти це не зробиш, коли державні силові структури приватизовані. Коли поліція, яка повинна виконувати одну роль, виконує зовсім іншу. Яку по телефону, як проститутку якусь, шмару, замовляють, щоб вона прийшла і потанцювала, похваляла бедрами. Ви хочете, щоб я з України цим керував? Це неможливо. Як тактик, стратегія вам пояснюю. Це неможливо. За океаном це можливо. Особі, яка отримала політичний притулок в Сполучених Штатах в 90-х роках, це можливо. Особі, яку возили вбивати з використанням державних органів в 15-х.
тому року. Це можливо, бо таку особу, дулю таку їм хто віддасть, щоб вони мене завезли в Лук'яновське СІЗО, і там я поступово від старої хронічної хвороби, да, там, і гаплик. Ні. Саме тому і хвилі пішли, да, і все інше, бо люди зрозуміли, що йопірний театр. У нас намальовується організація, у нас намальовується справжнє керівництво, яке їм тепер не по зубам. Бо всіх інших вони, повторюю, або доларами, або кулями поралися. А тепер тут така проблема, з якою вже трошки вже не так, як вони звикли. Бо там вони звикли, там мусорам. Хто там, що це? Зробіть щось з ним, там чеченцям його віддайте. Ви вже забули? Забули? Всі забули? Зірку героя прийняли, все нормально. А я не забув. І цю вашу бананову республіку, де кого завгодно можна вбити, це я таки наївним приїхав спочатку. У мене був один психолог, який за мною дивився, все там радив, да, там, казав, отут ти правильно робиш, тут неправильно. Ну він перший почав казати, після того, як він мене послухав декілька там перших тижнів, він сказав, хлопці, його вб'ють. А я так сміявся, кажу, та ні, ну що ви такі, ну прям. А він ходив. Сергій, ти пам'ятаєш мене? Якщо ти дивишся цей етер, або хтось тобі покаже. Я тобі вдячний за твій розум і твій, якби, характер. Він казав, його вб'ють. Робіть одразу охоронний якийсь підрозділ, бо цю людину з цими ідеями, він так і сказав, завоняється дуже швидко. А я все сміявся. Ну, і так саме сталося. Майже, слава Богу. І ви мені кажете, ви мені тепер свої ці теорії, да, свій кулібінщину, як ти з океану це зробиш? А так, бо за океаном у нас є гроші, за океаном у нас є сучасні технології. За океану ми хлопців з України організуємо, профінансуємо, навчимо, надамо, і хлопці нарешті перестануть бути безсловесними жертвами цих ублюдків. Ось що як буде. От саме так воно буде, за океаном. Чи вам мені нагадати, що Степан Андрійович Бандера східніше Львову ніколи в житті своєму не був? І в Україні взагалі провів лише декілька років фактично свого життя. А бояться по сьогодні. Нагадати мені вам? Я вам нагадую. Бачите, у нас це теорія. Ми як теорію якусь розвинемо і починаємо. Та який може бути Конгрес український, якщо він за кордоном? Та він не може бути українським, якщо він на теренах України під час окупаційної влади. Слухайте, ви що, блядь, знущаєтеся чи що? В мене вже слів нема. Партизани збираються на випрацьовування тактики у Вінниці за два квартали відставки фюрера в 43-му році. Ви собі це, ну, і уявляєте чи ні? Це те саме, чим ви займаєтеся. Воно Банкова, воно МВС за Ваковим, Зіращенко цим, Весільчак, У і Крис. І ви тут в трьох кварталах від них зібралися, і ви будете країну, да, визволяти. Блядь, ну ви що, чи придурки ви? Чи хочете, щоб я придурком теж став, чи що? Чиї слова були про режим внутрішньої окупації? Чи я щось вигадав? Я вже мовчу про те, що 80% населення ходить як зомбі по цим вулицям і вважає, що вони живуть в державі. Що це державні установи, що це державні діячі. Та це лоходром! Лоходром! Подивіться в свої кишені! В шафи, блядь, в холодильник, я не знаю. Ну скільки можна? Що ви там ще пишете розумне? Давайте почитаємо. Ваш план розбудови держави не можна реалізувати, керуючи за океаном. Не всі мають можливість дивитися і слухати вас в Фейсбуці. І в той же час я розумію, що влада кісками ляже, аби вас не пустити на територію України. Влада кісками не лягає. На території України я святкував Новий рік, оці свята, я був на території України, вільно пересувався.
нічого влада мене не чіпає і не трогає. Одна з причин, тому що мою діяльність також моніторить дуже уважно деякі американські політики, і українська влада не хоче з цими політиками якби мати дуже серйозний конфлікт. Це перше. По-друге, я все одно розумію, що влада може придумати, як вони завжди придумують, що ой, а ми не знаємо, хто це були, а це якісь невідомі особи, і ми ось відкриємо статтю за хуліганство, а Ташбаєв вже закопаний, да, вже Ташбаєва вже немає. Я це теж розумію. Тому я сам не збираюсь, ну, в ближайшому майбутньому на територію України, тому що я вирішив зайнятися вже більш серйозними справами, ніж просто розказувати якісь теорії, як треба розбудовувати Україну. А не пустити вони мене не можуть. Я громадянин України. Я беру свій український паспорт і приїжджаю в Україну, як будь-хто ще. Створення Ukrainian Mossad необхідно і негайно. Ну, саме це і є моя ідея. Армія повинна бути на стороні народу, і поліцаї 350 тисяч, іначе всі останемося терпілими. Ніколи ніякі поліцаї на сторону народу не перейдуть, і це взагалі смішно про це навіть казати. І це міліція з народом, поліція з народом, це мене завжди посмішку. Є інфа, що Насенко бот Авакова збирає дані по глядачам. Ну хай збирають, ну що, ну. Розповсюджуйте далі. Хай ще більше глядачів буде. Нехай їм ще важче буде. Бо моніторити 10 тисяч глядачів – це одне, а моніторити 100 тисяч глядачів – це вже, ну, жопа там повна починається. Давайте їм зробимо це гірше. Розповсюджуйте далі. Рустама, почув, дякую, нехай вам везе. Нехай нам всім везе. Мені хай везе, коли я в казино в Лас-Вегасі сижу, і в мене два тузи, а в цього придурка дві двійки, і йому двійка приходить на ривер. Ото нехай мені тоді везе. Я гражданин України, хотів би участвувати, якщо можна. Подаєте заявку на адресу електронної пошти, яка знаходиться на сторінці Конгресу. Сторінка Конгресу називається «Перший національний український конгрес». Конгрес з одної букви «С» пишеться українською. І знаходите там пост, він саме зверху, перший, в кінці посту, якщо його розгорнути і дочитати до кінця, на що у багатьох людей не вистачає навіть сил, як я розумію. Там є адреса електронної пошти, туди ви пишете листа вільно форми, де ви розказуєте про свою громадську діяльність за останні 4 роки і вказуєте двох поручителів, які можуть підтвердити ваші слова. І очікуєте, що вам надішлють реєстраційний номер делегата і подальші інструкції. Віталій Кальний. Ще раз і закриваю цю тему. Гарячу воду вимкнули не тільки мені, а ще й 3 мільйонам киян. Пан Віталій Кальний. Ви і 3 мільйона киян є совкодрочерами, які живуть, совці, і гаряча вода в хаті котрих залежить від якогось совка держслужбовця. Що ви хочете від мене? У мене гаряча вода є завжди. Завжди. Вона завжди є. До речі, я подорожую по всім 50 фактично штатам, ну, на 48 континентальних. Куди я не зайду? У мене воно рюкзачок. Захожу, 5 рушників, мило, шампунь і гаряча вода. Де б я не зайшов? Міннесота є, Нью-Йорк є, Нью-Джерсі є, Нью-Мексико є, Аризона є, Каліфорнія є. Ну не знаю, Вайомінгі може нема, там гори, там холодно. І да, навіть Вайомінгі є. Є, звідусіль. Чому? Тому що сучасна інфраструктура, сучасна система, лише треба, щоб була підведена від місцевого джерела вода, а не від центрального водопроводу, як у вас. І стояв бойлер в кожному приміщенні, на кожному тракстапі, в кожній домівці і все таке інше. А ви живете з чим? Радянською інфраструктурою? Ну то живіть! Я вам при чому? Ну живіть! Зате майже халявно. Ну вже не халявно, да? Вже підняли платіжки. Виводьте, правильно кажуть, Віталій, виводьте киян на мітинг. За гарячу воду! За гарячу воду! За гарячу воду! Отак починаєте скандувати і
слухайте, вийде Віталік, візьміть там цей вогнегасник, нагадайте йому там Майдан, як ну, відчувається, да? То він може там рубільник поверне і включить вам цю гарячу воду. Це капець якийсь. Людина питає, Віталій, ти з серіалу? Ну, схоже на те, так. Да. Ні, якщо Віталій з Росії, там, з якогось Оренбургу, ну вибачте, ну, вони туди потрапили. Віталія, ти задолбав, погрій воду в чайнике. Слухайте, ну теску вашого спитайте, що там з цією гарячою водою, що ви до Рустама додовбалися? Гаряча вода. Пояснюйте, що Конгрес – це з'їзд, народженим в СРСР це більш зрозуміло. З'їхалися, прийняли рішення, роз'їхалися виконувати ці рішення. А перший національний український конгрес закінчився, а далі буде другий. Ну, правильно. Ну, саме так. А що, треба казати з'їзд? Ну, я не звикший. Так, дайте щось, мені знову жарко. Так. Воно Дмитро Гутман з'явився, я бачу. Дмитро Гутман з'явився. Давайте Дмитра спитаємо. Є? Які його плани відносно Конгресу, наприклад? Якщо він зараз відреагує. Дмитро, друже, привіт. Вітаю тебе. Привіт, друг Рустам, привіт. Як наші справи? Трохи так завівся, так? Дуже тебе завели сьогодні. Мене сьогодні завели? Це все ти минулий етер не дивився, як я там задивився відносно націоналізму та Бандерича. От. Дивись, ти збираєшся на конгресі як? От розкажи свій досвід, а? Як збиратися на конгрес людині, у якій немає грошей, щоб на конгрес потрапити? Ну, я збираюся на конгрес, так, друзі, це вже не тайне, я вже казав. Збираю я гроші, допомогу поїхати, бо я вважаю, що я буду представником не тільки сам по собі, а представником такої київської громади. І ті, хто мені довіряє, я буду нести відповідальність на конгресі за вас, хто довіряє мені. От. Тому я поїду, якби, не тільки за себе, а й за вас, щоб висловити вашу думку. Ну, якщо не бути так дуже там самохвальною, якби, да, думку ветеранів, думку Майдану реформи, які я підтримував, якби, да, от я хочу бути на конгресі і послухати, і виступити. Я буду не як журналіст, я буду саме як представник, як слухач. Як слухач. От. Це по-перше. По-друге, відкрою так маленьку таємницю, якщо Рустам дозволиш. Я от зараз там хочу змонтувати фільм про події на Майдані реформ, от те, що було, да? От, я дуже сподіваюся, що ми з колективом, з нашим творчим, встигнемо цей фільм змонтувати, коротенький фільм, таку хронологію, як це було, як починалось, як нас там менти лупцювали, катували, і що ми, хто ми, що ми хотіли. Хотіли. Це буде фільм не про там політиків, опять же, не про якісь там політичні акції, це буде саме фільм про Майдан реформ. Про простих людей, хто приїхав з Вінниці, хто приїхав з Криму, хто приїхав, наприклад, з Київської області, хто приїхав з Тячева. Оцей маленький фільм я хочу змонтувати, і це також буде мій вклад, аби, да, показати всім, хто не бачив події Майдана, показати на конгресі, якщо вас там дозволять. Я зрозумів. Дмитро, дивись, я тобі одразу дам пораду відносно цього фільму. Фільм як презентацію події, яка сталася, я думаю, що повинен бути там в відповідному форматі. Але на конгрес я тобі рекомендую одразу робити саме скорочену версію цього фільму з акцентом на дії людей, які на державних посадах. На державних посадах навіть останній нацгвардієць або поліцейський, будь-яка людина, яка зарплата сплачується з податків народу України, є державним посадовцем. Хто це не розуміє? Тому я тобі рекомендую, бо це тоді стане частиною обвинувачення на конгресі, бо конгрес ми скликаємо, одна з головних ціль, тобто мета конгресу, саме для того, щоб розглянути, чи є якісь державні у нас установи злочинними організаціями, мають
всі наявні ознаки злочинної організації і відносно цього прийняти рішення. Тому такий фільм, саме відеоматеріали будуть дуже корисними, але якщо ти його хочеш в повному форматі, як ти задумуєш, як режисер, я думаю, що це буде трошки неправильно. Там треба поменше лірики, а лірика – це, ну, це поважні дела, але це лірика, коли розказувати, чому люди поїхали, як вони там тяжко добиралися, в яких тяжких умовах вони там були. Ми це все розуміємо. Все треба скоротити, а більший акцент і саме всі редакції відеоряду дати на те, і я впевнений, що в тебе є кадри розгону, в тебе є кадри, повинні бути побиття, в тебе повинні бути прямо відеохроніка злочинів людей, які використовують державні повноваження для того, щоб вчиняти якусь особисту вендету або захищати, порушувати демократичні засади в країні. Тому я звертаю свою увагу. Будь ласка, не роби кіно на 40 хвилин, зроби його на 15, наприклад, але з акцентом, щоб люди бачили саме цю жорстокість по відношенню до пересічних людей. А далі ми вже там обговоримо, як цих людей і бомжами називали, аби викликати у людей якусь ненависть, да, або підтримку, я начебто там діям поліції, все таке інше. Друже, я тебе почув, я дуже уважно слухав твої рекомендації до поїздки на конгрес, і раніше ти розказував, я дуже уважно навіть записував деякі. Цей фільм буде не длінний, цей фільм буде хвилин 10, не більше, бо це буде такий якби промо-фільм. В нас є матеріали на більший фільм, але на більший фільм просто ми не встигнемо змонтувати, бо це велика робота, це робота монтажерів, озвучка, переклад на англійську мову, переклад на французьку мову, це довго. О, тому це буде короткий фільм. Я почув твою пораду, я думаю, що ми покажемо деяких посадовців, хто це зробив, да? Саме Крищенко, саме там Зозуля, наприклад, ти Жаваков, які там, ну, тобто покажемо, не будемо акцентувати, але покажемо. Не тільки тих, хто там стояв, або, ну, обличчя Авакова всі знають. Якщо ви покажете там портрет Авакова, це не є доказом. Доказом є, коли нацгвардієць піднімає кийка і опускає на голову українського громадянина. Доказом є, коли поліцейський піднімає кийка і опускає його на голову, що заборонено. Заборонено законами України і законами про поліцію бити людей в голову взагалі заборонено. Це є злочин. Якщо ви це голові, покажете... Так. Ти поняв мене? Тобто все, де ви бачите порушення закону, кожний кадр, кожна секунда повинна бути включена. І якщо цей фільм стане на 10, а 15 хвилин, нічого страшного не відбудеться. Але пройдіть через весь відеоряд, всі відеоматеріали, які у вас є. Кожен момент, де було порушення законів України, повинен Конгрес побачити на екрані. Обов'язково. Так, да, друже, я почув. Ну, я тебе хочу сказати ще таку річ, що це буде не моя особиста фільм, не моя особиста стрічка. Це буде така колективний такий твір. Я збираю відеоматеріали у деяких журналістів наших, ну, активістів, да? Не тільки мій. О, це буде такий колективний фільм. Тобто я буду якби там автором сценарію, скажімо так, да? Але матеріали будуть різних журналістів. Ну, я розумію, матеріал візняти буде від різних людей, це нормально. Я тобі просто рекомендую. Я просто тобі рекомендую, на що треба якби акцентувати, бо ви за те, що ви будете пробувати, наприклад, його робити коротким, ви можете не включити якийсь дуже важливий момент, де саме йде порушення закону. Нас все більше цікавить. Сцени, порушення закону, побиття хлопців, як нас полявали водою, як травили газом, це буде обов'язково. Це повинно бути показано, да, добре. Да, звісно, да. Да, ну, таке. Якщо є питання в мене, до мене по новинам в Києві, питаю, я там дещо там займався сьогодні, на цьому тижні стрімами там всякими, да? Ну, був же суд над Бубенчиком, ти знаєш, да? Над Іваном Бубенчиком, майданівцем. Суд був над людиною, що звинувачують, що він вбив Беркут, щось таке, да? Да, значить, я був на предостаннім суді, якби, да, вони послали на доопрацювання оцю справу, якби, да, але Бубенчик нормально, він так і тримається нормально, він же ж і майданівець, і атовець, якби, да, но влада оцим, от, якби, цією карною справою пілить гілку, на якої сама сидить. Тому що, виходить, що вони
доказують, що це був злочин на Майдані там от проти беркутівки, да, які там виконували наказ. Тобто там така двояка ситуація до толкування закону. І якщо вони докажуть, що він все ж таки захищався, бубенчик, от вибив беркутів, виходить, що влада нападала на людей, нападала на Майдані. От, вони ці преступлення не розслідують, ці злочини. Тобто от така ситуація. От. Потім був ще останній я був на суді позавчора по справі Ірини Ноздровської. Пам'ятаєш, да, мабуть, журналістка, теж громадська діячка, хіба, да? Вбили її сестру, вбили, а потім її вбили, да? Да, вбили сестру Сапатінську Світлану. Ірина Ноздровська займалася розслідуванням цієї справи. Вийшла на вбивцю там Дмитро Росошанський, наркоман з того Вишгорода. А потім оця родина Росошанських, яка живе в Обухові, там, в Вишгороді, вже замовили вбивство, ну, це моє припущення, але, ну, це логічно, якби, да? І вбили саме Ірину. Ірину вбили, начебто батько цього Росошанського, але, на хвилиночку, батько, якому 60 років, він саме вбив, сам нес на плечах 2 кілометри вбиту людину, от, десь кинув в річку, його роздягнув сам, один. Ну це просто неможливо, бо він хвора, стара людина, це неможливо. А слідство якось таки веде до того, що це він сам зробив, і оце останній суд йому там продлівали міру покарання вдома, якби, да? Ну, прокуратура подала на продління, суд вирішив, але, ну, я до чого кажу, що це було якесь змовне колективне вбивство одної оцеї правозахисниці Ноздровської. А влада зараз знов спускає на тормозах і каже, що от є там битовуха, якби, да, там він сам вбив, сам донес, все таке. Тобто, ну, опять же, нас, якщо пан Геращенко особисто пішов в Фейсбук і написав, що це була битовуха, а пан Геращенко у нас нічого просто так не публікує, то вже, ну, він навіть не розуміє, що якби він нічого не сказав, то ще можна було б думати про якусь битовуху. Ну, коли Вісільця Ку прийшов і почав всім розказувати, ну, як виглядає білий кольор і як виглядає чорний кольор, то вже зрозуміло, ну, що там відбувається. Слухай, дивись, ми маємо на прикладі Бубенчика, наприклад, того ж, да, або пані Ноздровської, ми маємо типові випадки подвійних стандартів, коли вони вважають, що до них одна справедливість і закони, ну, використовуються, а до людей, особливо людей небайдужих, які осмілилися стояти за свої права, за свої свободи, до них найжорстокіша сторона, да, українських законів або логіки людської повинна використовуватися. Це в них постійно це відбувається, а причина, чому це відбувається, назови мені. От я тебе піймав. Причина, чому це відбувається? Режим Порошенка? Ні. Режим Порошенка називає? Ні. Безкарність. Ні. При режимі Януковича не так було? А ще при якомусь режиму не так було? Безкарність. Ні, ну ти пам'ятаєш, Янукович був тупий, а Порошенко хитрий. Він так от, начебто, знаєш, так ось показує, що нормально, в нас покращення, в нас реформи. При Януковичу. Тихо, все, зупинись. Тобто Янукович був тупий, Порошенко розумний. Тобто, якщо монтіровкою тобі... Ну, хитріше, добре. Ну, що, ти бачиш, як ти... Ну, набагато хитріше, умніше. Так, тобто, ти мені хочеш сказати, що коли активісту при Януковичі монтіровкою ламали ключицю, він один біль відчував, а при Порошенко це зовсім інше відчуття. Ото хитріше, так? Чи що? Не зовсім так. Ти неправильно мене зрозумів. Порошенко зараз от, якби, показує, що він робить якісь дії, там, покращує армію, покращує судову реформу, якби, да? І немає армію парохоботів, армію от, в Фейсбуці, армію журналістів немає. Показує їм саме якісну картинку. А насправді той ж самий режим, що був при Януковичі. Тільки гірше. Тільки долар вже там по 26, а не по 8, якби, да? Ціни в магазинах вже там в 3 рази виросли, якби, да? І всі ці комунальні платежі ми платимо в карман Ахметову. Ну, це все гірше. Це ж, да, не Порошенко в тому залі суда знаходиться, так? Да? Ще раз?
Все ж на Порошенко в тому залі суда знаходиться. У вигляді там слідчого або прокурора, або судді. Правильно? Все ж там знаходяться інші люди. Правильно? Так. І ці люди застосовують, ну, демонструють подвійні стандарти. Тобто, якщо бубенчик когось там, да, то йому таке, а якщо хтось бубенчика, то їм нічого. Правильно я кажу чи ні? Або оцього міністра МВС, якого зарештували, пам'ятаєш, як там Толстов, такий Бочкарєв, по-моєму, да? Зарештували. Вже випустили, вже не винен. За хабар. Ну, я бачив цей цирк, да. Вже, ну, він Ні, не випустили. А поновлено на посаді. Нормально. Ну, вкрап подивився, якби випустили, то це чувак відділився легким іспугом. Поновлено на посаді через суд, про що казати. А з такою помпою на весь світ під час засідання. Таке, ну, ця вистава, да, чеховські герої, така вистава, да, така. Ну, а як вони вогонь припиняли, пам'ятаєш, як сидить Порошенко, сидить там, хто там був, Гелітей тоді, чи вже цей був, Муженко сидить, і наказую припинити вогонь, і так, наказую, і далі передають, і ті, да, почули, отмашка, боже, так дивишся на цей совок. Mm. Ну, от, до речі, що до тих справ, як би, да, от по Бубенчику і по Назровському, ще, мабуть, не чув, є така у нас активістка, теж майданівка, Людмила Маврина. Не чув про неї? Старенька жіночка. Чесно кажучи, ні. Вона теж дуже відома така активістка, приходила на Майдан ще 14 рік, або, да, наш Майдан приходила, підтримувала з плакатом. І я зараз не згадаю точно дату, десь тижня два назад. Вона старенька, дуже хвора людина, якби, да, в неї там вже був інфаркт, інсульт. Ну, жіночка років десь вже по 70. Я вже знаю про кого ти кажеш. Це та, що мені зробила обшук. Так я перепустив інформацію, щоб люди гроші допомогли на ліки хоча б. Вони прийшли мусора, обшукали все, і з'яли комп'ютер, і з'яли жорсткий диск. Вона покушалась на повалення режиму Порошенка. Жіночка 70 років. Йоб вашу мать, я вибачаюсь. Так, да? Так це ж самі головні вороги Порошенка. І це ж, дивись, для Беркоти, і я маю на увазі не просто людей, які служили в цьому підрозділі. Я маю на увазі людей, які служать в спецрозділах поліції, але мають цю ментальність. Я цих людей називаю беркутами, беркутня. Я цих людей називаю. Не просто. Шеврон не має значення. Я навіть вірю, що навіть в лавах Беркута були порядні люди, да? І є люди, які навіть не мають шевронів спецпідрозділів, але вони останні негідники. Так от, беркутня – це потвори, які самі героїчні проти беззахисних людей. Коли беркутня зустрічає ворога теж озброєного або зібного на щось, беркутню ніколи ти не побачиш в перших рядах, такі герої, такі спецназовці, да, там самбо, рукопашний бой, вся ця радянська маячня. Бо беркутня знає, що там одна куля 45-го калібру і вся його самба-мамба закінчилася прямо там. Тому це секуни, це герої лише проти беззбройних людей. Це герої вибити двері, забігти до старушки, да, якоїсь там, забрати цей комп'ютер, повикобелюватися там, повийобуватися, я вибачаюсь, да, погрожувати, залякувати. Оце вони герої. Оце вони герої. І ну, тому це, опять же, причина поведінки така, що в них безкарність. Бо не покарна, або, да, я не чув жодного случаю, щоб якогось мента, ну, або якогось там слідчого, ну, посадили. Правильно. Нема, тому що от нема. Да? І він може тебе прийти, дати тебе по морді, або, да, або забрати, залізти в машину, або в домівку, і потім скаже, що так і було, він правий, і такі ж, як судді, такі ж прокурори, його ж прикриють. Судді, прокуратура його прикриють, так. Да. Тому це як підв'язка, працюють разом. А коли почнеться карність, от ти правильно сказав, слово застосував, зв'язка, так? Да? Зв'язка. Це зв'язка між там злочинцями в погонах, прокурорами і суддями. Якщо почнеться покарання, причому точкове, і причому незрозуміле, звідки прийшло, да, куди пішло, і це хто завгодно може бути з цих злочинців, бо це всі злочинці, хто в цій зв'язці, то ця зв'язка, що з нею станеться? Вона розпадеться. Суддя буде боятися когось прикривати.
Прокурор буде боятися порушувати кримінально-процесуальний кодекс України і підкидувати щось. Бо те падло, що патрона підкинула, ми ж знаємо, хто це тепер. Пам'ятаєш, да? Відеокамера з стелі зняла, як вони зайшли, не включаючи світло, спочатку підкинули людині там пару патронів, потім вийшли, а потім вже начебто при понятих, вже включили світло, зайшли і так шукають, шукають, і ось зброя, ось боєприпас. Ми ж це теж бачимо. І таку людину знайдуть з відрубаною рукою. Тою рукою, якою він підкидував ці патрони, знайдуть з відрубаною рукою. От саме для цього, щоб це відбувалося, їду до тебе на конгрес. Я хочу сісти з тобою, поспілкуватися, можливо, особисто, або, да? От. Саме для цього їду на конгрес. Щоб от такого більше не було в Україні. Щоб якщо нам, ми не можемо самі це зробити, щоб нам допомогли хоча б діаспора, навіть Америка, нехай допоможуть, Європа, хоч хтось. Щоб в нас був законний порядок. Бо ми самі це, я так розумію, вже не можемо зробити. Бо у нас тут... Можете це зробити самостійно, але ви не можете організуватися. Це те, як я це бачу. Ну, я про те і кажу, да. Так. На жаль, я про те і кажу. Тому що в нас по бачення одне кажуть, відеоблогери кажуть те ж саме, в Фейсбуці там замилюють нам в очі, якби, да, народ це слухає, лапшу на ушах повісили, якби, да, і все добре, все хорошо. А справді розуміють, ну, одиниці розуміють, ну, десятки, мабуть. Бачать вглуб процесів, що насправді в нас країна скотилася на саме дно, що на дно таке, якесь, навіть не було ніколи. От. Просто савок савковий. Ну, правильно, воно пан Сергій пише, за Україну треба вбивати, а не вмирати. Ну, погоджуюсь, наскільки можна вмирати за Україну. Так, пані Єлен... Ну, ти понимаєш, це все гасло. Гасло хорошо, писати сеть в Фейсбуці, писати все хорошо. Але що цей пан Сергій зробив такого для України? Ну, гасло це хорошо, але це слова. Ти розумієш. Ну, ти щось робиш, я щось роблю там. Наші хлопці активісти щось роблять. Да, ми ще нічого не зробили, зачекай. По результатам люди будуть судити. Так що, знаєш, не треба, я думаю, людей дуже звинувачувати. Ну, хтось боїться, ну, це правильно. Хтось собі придумав, що Україна щось там кудись іде і якось вона вийде. Хтось таке придумав. Ця людина помиляється. Ну, треба, ну, терпляче відноситися, розумієш? У когось сімейні обставини там такі важкі, що йому вже не до політики, не до чого і все таке інше. Не треба так дуже категорично, я вважаю. Слухай, будемо робити, продемонструємо результат, тоді інші люди скажуть, о, оце результативна організація. Значить, треба поближче до цих людей бути, да, приймати участь. Ось хлопці показали, ось хлопці роблять, да, хлопці, дівчата, там все інше. І все буде нормально. Отак от, ну, на нашу всю сварку вже фундацію заводити для цієї сварки, да, що ми робимо, а ті не роблять, ну, за наш. Ні, ну я кажу, в смислі про себе. Я зробив. Я, от, наприклад, 3 роки віддав в АТО, або я пішов. От я зробив. Ну я не що допішаюсь, або, да, але я ж щось зробив. Ні, так це однозначно. Ти захищав Україну, зробив. Ти продовжуєш її захищати, так? Да? Мабуть, я помиляюсь, мабуть, я щось роблю не так, але я там от, щось роблю, там, або, да, допомагаю волонтерству, допомагаю хлопцям, жіночкам, допомагаю, я роблю щось. А часто фейсбучні оці коментатори, експерти, да, нічого не роблять, то просто коментують, там щось совєтують, щось таке. Ну добре, ладно, не будемо сваритися, це таке, да, це не конструктивно. Вчора пише людина, я йому в лічку, мабуть, щось відповів. Вчора пан Расел Таж мені сказав, робіть це самі. Ну, що ви маєте на увазі? Що я на вас плюнув і сказав, робіть це самі, а я пішов на рибалку чи що? Якісь смішні люди іноді. Ні, я сказав, за вас ніхто це робити не буде. Давайте цю різницю розуміти. За вас те, що ви свій хрест повинні донести на цю голову, за вас цього хреста ніхто нести не буде. Розумієте, будь ласка, сприймайте правильно, а не дитячі образи. Ташбаєв мені сказав, що ви самі йдіть і все робіть. Робимо разом, Ташбаєв сказав. Якийсь, ну, дитячий це просто. Как говорили у меня в Крыму, под лежачий камень, друзья мои, пиво не льется. Вот, будете лежать, не будет под вас литься ни пива, ничего, как бы, да. Вот поднялись, пошли, и тогда что-то будет двигаться. То есть это, никто за вас, никто не будет ничего делать. Никто. Да, та же людина пишет, до чего ця балаканина, коли почнуться дії? Коли ви, пан
нами почнеться діяти, тоді почнуться дії. А ми тут взагалі зібралися побалакати. Ви чого сюди прийшли? Діяти? Ну так тоді виходьте з відеочату, ідіть діяти. Ми, у нас зараз, у мене взагалі субота, я ну начебто відпочиваю. Цікаво, які люди, так? Да, замовник, він замовник, а тепер він не може зрозуміти, що це таке, я вам гроші заплатив, а ви мені сарай не побудували. Коли сарай буде побудовано? Пан Мі Квінко, чи що там у вас за ім'я, йдіть і будуйте собі сарай, що ви хочете від людей? Ти бачиш, скільки таких прискіпливих замовників? Ти знаєш, я зможу скажу пару слов, да? Будь ласка, так. Да. Добре, Руслан, я не хочу там завершити спілкуватися. Я, якщо можна, скажу маленьку об'явку. Друзі, після етеру Руслану, будь ласка, хто хоче з мене поспілкуватися сьогодні, заходьте до мене на сторінку. От я, коли Руслан закінчує свій етер, я з повагою ставлюсь до його думки, до його мислі. Заходьте до мене, я вам розкажу, що я планую зробити на цей тиждень, да, і розкажу про цей фільм, який планую знімати. Бо це теж важливо, я вважаю, що це буде не тільки мій вклад, а ваш вклад кожного, бо це буде фільм про народний Майдан реформ. Не політичний, не Міхомайдан, не Майдан Соболєва, це буде народний Майдан реформ, який прижали всі люди, тому я з вами хочу поділитися своїми там думками, як це краще зробити. Заходьте до мене на ефір. Все. Ну, якось так от. Трішки реклами, самореклами, вибачаю. Нормально. Ми повинні одне одного підтримати, одне одного допомагати. І вся ця інформація, всі ці відеозвернення повинні мати просто одну мету. Ми вчимося слухати одне одного, ми шукаємо істину. Ми шукаємо правду. Чому? Тому що істина і правда – це є той цемент, який такі окремі цеглинки, як там, Дмитро Гутман, Рустам Ташбаа, інших може всіх разом скріпити, і ми можемо побудувати, розбудувати якесь спочатку організацію, да? Потім якусь частину суспільства, а потім і взагалі все суспільство, і може, дай Боже, націю, яка буде під Богом, під його сяйвом, розвиватися, квітнути, і всім буде від цього добре. Це тільки і виключно, історія це доказала, людство, можна побудувати виключно на цементі правди та істини. Тому ми шукаємо цю правду, ми шукаємо цю істину, ми обговорюємо різні там точки зору і все таке інше. І ми намагаємося називати речі своїми іменами. От. Якщо пан Геращенко, ну схоже він мені на Весільчака У, і я вірю, що це вже не пан Геращенко, це вже інопланетянин, який там в його тілі, бо Верховна Рада, схоже, що ця літаюча тарілка туди приземлилася. Вони тоді заходять. Гаврилюк зайшов козаком, вийшов мажором, наприклад. То цей Геращенко зайшов цим патріотом. Оселець вже збрів, так? Оселець вже нема, він вже не козак, він вже депутат. Вийшов мажором, вже їздить на мерседесі, джипі і все таке інше. Також Геращенко зайшов патріотом, все таке там. Людей зброю в АТО, а вийшов цей Весільчак У, космічний пірат, дуже відомий. Ну, такі от справи. Ну, добре, Дмитро, я тобі дякую. Відпускаю я тебе. Я тобі теж дякую. Тебе гарної дороги, не жаль ні гвоздя тобі на дорогі, щоб все було добре за рулем, за кермом. Тут досить чисті дороги, тут друга проблема, тут і ідіоти з суїцидальними намірами, які тобі під колеса лізуть. І дуже їм хочеться загинути прямо під твоїми колесами. То обережно, дивись, як з маленькими курчатками, так. Да. Приходиться як з маленькими курчатками трошки за ними дивитися, щоб ніхто тут себе не вбив ненароком. От, ну добре, дякую тобі за участь. І запрошую всіх після того, як закінчиться цей етер, ідіть на сторінку Дмитра і долучайтеся до процесів демократичних. А я теж скажу леверди, що, друзі, хто хоче справді змінити країну, давайте пишіть письмо на оцю емейл, на конгрес, приїжджайте, бо ваш вклад, це ваш вклад, він дуже важенка, дуже важливий вклад. Тому на конгрес треба приїхати. Можете, ви не можете, у вас огороди, у вас чи сади, чи там діти, ну це таке, це
зараз, а країну треба будувати разом. Тому я вас ще раз запрошую на конгрес від імені Рустама, від свого імені, приїжджайте. Якщо у вас є що сказати і показати, приїжджайте обов'язково. Ну добре, Дмитро, все, дякую. Дякую тобі, так. Да. Тримаємося. Да. Угу. Пока. Так, Дмитро був у нас в етері, Дмитро Гутман. Я продовжу відповідати на ваше запитання. Трошки пару людей мене тут да, позаводили, подратували, ну то таке діло. Я не люблю, коли людина спочатку вічливо і все таке, і я дуже-дуже хворобливо сприймаю ці компліменти, особливо в лічку, да, коли люди починають писати, який я великий, які великі справи я роблю. Потім я дивлюсь, що ця людина починає щось там вкидувати, а потім ця людина проходить ще деякий час, і вона починає на мене просто гнати вже. Ну, гонить і не сигналить. Розумієте? Чи це тактика така цих ботів, чи це щось ще таке. Ну, я все одно намагаюся відноситися якось вічливо, як до людей звичайних, там, слабкостями своїми, там, у кого який таракан в голові, все таке інше. І, ну, мене, якби, засмучує, коли люди починають таке от робити. Просто це засмучує, чесно кажучи. Що ви там, що вам, 5 гривень за пост там платять, чи що? Може, якщо ви навіть, ну, ботом, да, влаштувалися, ну, це, по-перше, яке у вас мізерне життя вже, щоб за якісь копійки, щоб якісь там постити, постити, строчити, це, ну, мені вже вас шкода. Я хочу, щоб ви мешкали в умовах, де ви можете піти і заробити справжні гроші, купити собі там кросовий мотоцикл, да, по лісу поганяти, да, купити собі там ще щось, якийсь там машину нормальну, да? Взяти дівчину, яку ви кохаєте, поїхати з ній там якусь подорож з друзями, да, на цій машині, все таке. Ну, а замість цього ви сидите в цьому Фейсбуці і ну, шльопаєте оці якісь броси і все за копійки, да? За що? Щоб піти ковбаски купити. Ну подумайте самі, ну, в якому стані ви знаходитесь? В якому стані? І я хочу, щоб ви з цього стану вийшли. Я, ну, якісь зусилля для цього роблю і все. Хай вас Бог судить, що я можу сказати. Сергій Володимирович, я вам, ну, бажаю, щоб ви почували себе краще. Дякую вам за те, що захищали країну зі зброєю в руках. І інсульт, будемо сподіватися, що ви не будете палити, якщо ви палили до цього. І будете звертати увагу на дієту, що ви, як ви споживаєте. І трошки-трошки треба здорове життя, трошки гуляти, трошки намагатися, щоб кров бігла по організму. І також дитячий аспірін. Починаєте вживати, щоб розв'язати трошки кров, щоб таких проблем більш не було. Ну, я скажу, про відсутність дій пишуть люди, які, ну, я не знаю, ну що, серйозно, скільки вам платять за пост? 5 гривень чи що? Ну, я в шоці. Щоб я здорова, молода людина, сидів за комп'ютером і за 5 гривень чи за скільки там щось писав. Це я собі навіть не уявляю. Навіть не уявляю. Поновили і виплатили заробітну плату за 2 роки чи там за 3. А от, ну, непоганий бонус. Підключіть мене, Діо-Діо. Так, Діо-Діо, я би підключив, але у вас немає іконки. Ви, якщо з комп'ютера, я вас підключити не можу. Давайте я подивлюсь, що можна зробити з вами. Нічого. Вам треба девайс, з якого можете вийти. Тоді я можу вас додати. Якщо хтось ще хоче, до речі, ВТР, щоб це не було просто монологом якимсь, да, скучним. Будь ласка. Зараз давайте вниз
це все то вручу. І у кого є бажання, будь ласка, пишіть, і тут мені воно буде одразу показувати, чи можу я вас додати, чи ні. Наушники я не вставив, тому що в мене батарейка трошки слабенька, і я вставив поки що, я вставлю наушники. А звук зміняється з підключенням завжди. Так, коли підключається хтось до етеру, звук якось зовсім другий алгоритм працює, щоб обох було чутно, і звук становиться гірше, ніж як починається етер. Тому глухий звук, я вам поясню. Коли починаєш етер сам, а потім когось підключаєш, то звук міняється, і потім він може не повертатися. Потім він може... Так, хлопці, скажіть, скільки реально треба баксів, щоб в економному режимі з'їздити на конгрес, бо маю бажання, але недостатньо коштів, сім'ю треба годувати і країну піднімати. Ну, ми вирахували, що $500 – це, щоб нічому собі, як кажуть, то не відмовляти. Якщо ви знайдете людей, які з вашого там міста чи де їдуть, то можна тоді якось разом share expenses, тобто ділити витрати, і це може бути дешевше. Також залежить, чи ви будете в готелі зупинятися. Нам сказали, що в тому місці, недалеко від того місця, де буде проходити конгрес, є готель, де можна навіть до 100 місць забронювати. Ціни там я ще не зрозумів. Казали, що $80 за ніч, але за те, що велика кількість буде бронюватися, це буде дешевше, але наскільки дешевше, я не знаю. Це не дешево. Це не дешево. Треба планувати. Тобто також там люди зараз перевіряють, які є там більш дешеві варіанти у вигляді хостелів і все таке інше. Ну, треба, я думаю, від $300 до $500 на таку поїздку. Це 300 буде дуже економний режим. Також залежить, якщо хтось вас везе, з кимось їдете, там можна десь більш економно. Так, хто бажає ВТР і щось висловитися? Маю iPhone 6 Plus, який девайс потрібно? Наразі працюю з ноутбуку. З ноутбуку ви не вийдете в ВТР. Вам треба ноутбук закрити, виключити, вийти в ВТР, тобто підключитися до етеру з айфону, і тоді ви зможете вийти в етер. Це друзів, щоб запросити, тільки з мобільних девайсів наразі працює. Facebook не робив інтерфейс для комп'ютерів. Я наушники трошки пізніше підключу, нехай зараз трошки зарядиться батарейка. Так, ну не бачу дуже бажаючих. Добре, тоді, ну що? Є якісь там питання по конгресу чи ще щось, щось таке страшне там вселенського масштабу, давайте питайте. У кого є яке бажання? Я вам відповім. Що бажання є? Бажання ніякого нема. Всім все зрозуміло, так? Рустам, як ви вважаєте, якщо до конгресу приїдуть люди, які роблять піар собі та працюють на злочинну владу, чи особисто бажають пристосуватися та інше? Пан Олександр, ну як на конгресі можна піар зробити, я не знаю. Люди такі можуть потрапити на конгрес, але конгрес – це таке, ну, дуже якби колективне явище, де окрема особа там багато чого, багато там піару чи ще чогось зробити собі не може. Зрозуміло, що під час дебатів, під час праймериз, люди, які претендують на те, щоб стати єдиним там народним кандидатом в президенти, в них дуже великі можливості. Да. Бо це для них буде така арена, такий майданчик, де дуже багато людей звернуть на нього увагу. І це не лише 250 людей, присутніх у залі, в конгресі. Ні. Це
і в Україні, і в світі, де завгодно. І тому це такий досить серйозний шанс для, скажімо так, молодої зірки, да, українського політикуму про себе заявити. Ну, будемо дивитися, як люди будуть реагувати на таку можливість. Тому що ми кажемо в Сполучених Штатах, winners, вони відрізняються від losers, тобто переможці, відрізняються від лохів тим, як вони використовують шанси, які їм доля надає. А доля надає, вважається, приблизно однакову кількість шансів і тим, і тим. Але люди все одно розділяються, да, на переможців і на лохів. Скільки днів буде проходити конгрес? 3 дні. Я дізнавався, що треба, щоб ще певні кошти були на рахунку для в'їзду у Європу. Я цього не знаю. Може, хтось там як перевіряє, чи хтось там має ці кошти, чи не знає. Мені це не знайоме. Я взяв свій паспорт і поїхав, і ніхто ніякі кошти в мене не перевіряє. Привіт, Рустаме, таке питання. Був на днях у Ментурі з приводу продовження дозволу на зброю мисливську та з гумовими кулями. Коли спитав поліцейського, коли вже буде спрощена процедура, він став казати, що в інших країнах це набагато складніше. От, в Японії. Хотів спитати тебе, як це робиться в Америці? Тому що в нас кожні 3 роки ти маєш проходити медичну комісію, збирати довідки та кожного разу нести зброю на вулицю Володимирську для відстрілу. Щоразу нести їм свої набої та ще й сплачувати за це. Щоб отримати пістолет з гумовими кулями, до речі, ти маєш бути журналістом десь у штаті редакції, брати звідси довідку та ще клопотання. Якщо ти не в штаті, права на самозахист не маєш. Така дурня. Поясняю вам по зброї. Сама строга процедура в Сполучених Штатах Америки – це нарізна зброя. І при цьому немає значення, чи це хендган, тобто пістолет, чи це гвинтівка. Але я вам пояснюю це по правилам штатів республіканських, як правило, де зброя якби дозволена. Я, як в Нью-Йорку, я не знаю, бо там зброї практично ніхто мати не може, або через якийсь головняк. Що робиш для того, щоб купити цю зброю? Заходиш в магазин, покрокову інструкцію. Не купити, мати. Давайте вам все розкажу. Давайте я включу наушнички, да? Це цікава тема, я думаю, буде. Зараз я включу наушнички, трошки там підзарядилося. Дякую за цікаве запитання. Я думаю, всім буде цікаво послухати. Якось тут там поставити. Чутно мене, да? Нормально? Трошки заведу мотора, бо вже знову тут вже згорів. А я вікна не відкриваю, щоб ці шуми до вас знайшли, розумієте? Я оце сижу тут, мучуюсь, да? Такий мученик, мученик правди, да? От, давайте про зброю. Я хочу, щоб ви собі уявили цей світ, який я хочу для вас створити, бо я в ньому пожив. Я знаю, що це таке, і я хочу, щоб було саме так. У вас ніколи не було зброї. Вам 28 років. Ви там служили в армії, чи не служили, чи ви в інституті вчилися, чи ще чи. Дивіться, у вас ніколи не було. Якщо вас заарештували за те, що ви поцупили там конфетку якусь, да? Ну і випустили там, ну що, на 2 долари. Це одна справа. Якщо вас заарештували за те, що ви бійці приймали, або, не дай Боже, вдарили дитину, або вдарили жінку, це зовсім друга справа. І про вас це написано буде в комп'ютерній системі, пару строчок, напроти вашого номера платника податків, ви щось написано. Вийдете в магазин. У вас цього напису немає нічого. Це просто так відокремо. Да? Ну, плюс психічно, да? Психіатрично, але нам систему ще треба руйнувати, будувати сучасно. І вийдете в магазин. Пан Дмитро, з
якщо вийдете в межі, ви хочете або берете автоматичний шатган, да, що сам перезаряджається, або звичайний ви Вінчестер, де рукою 12-го калібру, мисливські патрони, хочете там дабл баг, тобто 0-0, це 8-9-мм свинцових шариків просто заряджується. Це дуже для самозахисту, там, для захисту домівника. Ну, да? Не стільки там мисливець. Ви хочете, щоб у вас вдома щось було таке, що ви схопили, в ту сторону направили, звідки там хтось ламає двері, вистрілили, і все нормально. Одразу все стихло. Да? От. Покроково. Заходите в магазин. Маленький. Чи 5.11. Чи Кабелес. Величезний супермаркет, який я там... У мене були відео, я показував. Заходиш там і ці приціли. Гори. Ці приціли в оптичні. Гори там. Ці патронів. Ну все. Байдарки, ці каное. Намети. Все, що заходить. Теж магазин. Сама велика проблема, і на що у вас піде більш на все часу, це обрати, що ви саме хочете. Сотні столів, я не знаю, рекомендую поспілкуватися з продавцем, і він спросить, для чого ви кажете, для самозахисту, домашнього захисту. Він тоді каже, вам цінне слово треба дуже, бо він більш штучний, да, там, щоб по птиці стріляти чи щось. Вам треба покоротше ствол, саме короткий ствол, який дозволено по закону, 16 інчів, 16 тютюнів. Який у вас бюджет, що ви можете потратити? Можна за 2000 доларів взяти шатран, а можна за 150 доларів взяти шатран. Ви кажете, я хочу от за 175 доларів. Я кажу, ось я від чесно, значить, 5 патронів стандартної длини, післо, один стволів, 7, все таке інше. Добре, і ти так дивишся і кажеш, ну добре, я хочу стати щасливим власником цієї зброї. Він тобі каже, дайте, будь ласка, свій водійський посвідчення. Ви даєте своє водійське посвідчення. І вам кажуть, ну погуляйте, роздивіться, ось ви може хочете там пістолет, ось Desert Eagle, такого розміру, ізраїльський, потримати, поцілитися, будь ласка. А ми поки що проб'ємо вас. І все, беруть ваше водійське посвідчення. І питають, чи у вас ваш номер, Social Security номер, це називається в Америці, у вас є номер платника податків. Цей номер вас питає. Цю інформацію вводить в комп'ютер, і вона одразу щось там видає. Одразу щось видає. І через 30 секунд вам дають кров. І показують пункт, де можна придбати вже готові набори. Вийдете в день, щасливий власник, ще ви не розповідаєте. Тримаєте цього шатрана, забираєте коробки цих всіх патронів, да, все це несете, потім чує корзинку не знаю, таке, да, то стоїте на касі, доходите ви до каси, там вже беруть вашу коробку, відкривачі, ган весь закритий, спеціальна плохо, щоб не можна було стріляти з нього, зрізають цю бомбу, всі ці діла, і номер вводять в комп'ютер, ваше сідання вводять в комп'ютер, і от на касі вже перебувають. Чи ви були дурний чи агресивний. Якщо ви не були дурним та агресивним, це каса, за вами черга. Уявляєте, скільки часу це займає? За вами черга стоїть. Тобто це займає, ну, 5 хвилин максимум. 5 хвилин. За 5 хвилин з датабази національної приходить відповідь. А ви бачите на комп'ютері загорілося червоне, жовте чи зелене. Якщо жовте, то вам може цей день цей ган не дати, а може ще додаткові якісь питання. Якщо зелене, а в мене завжди було зелене, всі мої друзі було зелене, я взагалі жовте не разу не бачив. Червоне, я просто знаю, що є таке, я її ніколи не бачив. Вам кажуть, 175 доларів, набої ще 200 доларів, ну, з радості, коли брав податок 8%, я додаткові 390-300 доларів. Карточка. Чек, жить, коробку, да, і пішов. Кладешся в машину, сідаєш в свою власну машину, да, їдеш додому, думаєш, що тепер сейф треба купляти, да, то він не обов'язковий. Дітей нема, у мене нема, там діти маленькі не бігають, у мене генган під подушкою, шатган під кроватчою, в шафі там щось лежить, там вже у мене
стратегічно розположена. Якщо в туалеті, щоб я не біг назад в спальню, коли хтось ломиться, да, щоб в мене все було під рукою. От. Далі, дозволи, да, кожен 3 роки кудись ходити. Ну, не знаю, я нікуди не ходив. Я перший свій шанган на радостях з Нью-Йорку приїхав, у 2005 році в вересні купив. І я з вересня 2005 року, а зараз нас 2018, нікуди не ходив. Цього не носив, нікому не показував. І нічого цього мені не треба було робити. Цього просто немає. Стріляти з нього, щоб потім отстріл, це шатган, це гладкосволи. Там немає, ну, нарізки, і немає, ти не стріляєш кулею, ти стріляєш шариками, які як попало ця дроба, або картеч, як попало летить, як попало мець. Тобто шатган, до речі, це ідеальна зброя для злочину, бо по шатгану треба, щоб ти його не почистив, і тільки туди по цим зразкам пороху можна щось там, якийсь експертну думку на суд, що саме ця зброя може використовуватися пороху. Але хтось взяв і вистрілив з цієї ж коробки, з цим же боєзапасом, і те ж саме коробки. Тобто це маячне, там взагалі ніхто не займається. Різна зброя, та ж сама процедура. 5 хвилин на кашлі, тебе повірили, береш штурмову гвинтівку М-16, виходиш з неї з магазину. Повні кармани патронів, будь ласка, які проблеми. Ось як працює суспільство здорового людства. А у вас що там, ти кажеш, 3 роки кожен треба ходити, да? Якийсь острел, медичну комісію кожен раз проходити. Ну немає тут нічого. І не потрібно воно. Знаєш, чому не потрібно? Тому що якщо ти захочеш тут щось зробити, ви знаєте, що в школах стріляють, да, оце по Америці. А знаєте, в Аризоні жодного такого випадку не було. Жодного. Знаєте чому? А тут всі до зубів озброєні. Тут всі до зубів озброєні. І в школі нормальна security, і на кожному подвір'ю кожної школи черговий поліцейський стоїть в машинах. Де у вас поліцейський біля школи стоїть? Їм же треба злочинців ловити, да? Протестантів, да? Хто протестує, бомжі. Де у вас поліцейський стоїть біля кожного місця, де розкопана дорога? Де машини їдуть, так? Да? На південне місце. І один ряд закритий. Де поліцейський стоїть перед цим з включеною мігалкою, що всі зарані бачили, перестраювалися, і всі будуть лізти, сунутися, а там поліцейського немає. Бо йому ж немає часу, йому ж треба ловити політичних опонентів влади. Вони цим зайняті, це в них пріоритет номер один, потім все інше. Розумієте? Зарізною те ж саме. У мене, скільки в мене, я там, так, в мене цей калібр, то, що безшумно стріляє. В мене ця коротенька AR-15. До речі, верх я взяв до неї не такий, що підходить до цього низу, бо це модулярна гвинтівка, ти що завгодно з нею можеш там збирати. То мені тепер для неї треба купляти верх, а зброєю вважається низ. Там номер ВПТ. А верх, саме ствол, зброєю не вважається. Це аксесуар. Ти можеш його, ну, валізу і все, навіть не так. От. Ну що ви мені дзвоните, якщо я там забанений? Я не можу відповісти. А, і то мені тепер треба верх для цього низу купляти, а до того верху другий низ. Тобто в мене тепер 2 гвинтівки буде, М16. Пан Михайло, я не можу з вами розмовляти, я в прямому етері. Я забанений на цьому аккаунті, я навіть не знаю, як воно включилося. Не розумію, люди. Які гумові кулі, я взагалі не знаю, я таких не знаю. Що за гумові кулі, нафіг вони нужні. Треба куля така, яка когось розірве на шматки, щоб цей хтось, якщо на тебе йде, щоб він же, ну, тобі, твоїй жінці, твоїм дітям не міг загрожувати. Що за гумові кулі, на що вони потрібні? На що взагалі? Якщо зброя, то це повинна, то пушка бути, да? Там бах і все, чисто, горизонт чистий. Загрози немає. І що він вам розказував? Це поліцейський. Ви його спитаєте за кордонний паспорт, і де він взагалі був. Хай про Японію може що розкаже. Може він вам щось каже, окрім слова «конічіва». Японський не знає, що він так гарно про Японію знає. Комісія, відстріл, справка, кожен 3 роки. Ну це взагалі, ну ідіот.
всього цього буде позбавлено. І всі ці лібералісти українські, які вже сформувалися, які, ну, разом з Совковими цими, да, які, ну, Совки це взагалі зброя людей, це для них щось таке страшне, плюс лібералісти, які будуть проти цього, ну, вони просто не розуміють, що суспільство, на моїх очах, з мого досвіду, суспільство, яке озброєне, більш щире, більш доброзичливе, більш безпечне. Мене спитають, ти відчуваєш себе в безпеці в Аризоні? Абсолютно. Абсолютно. Якщо я свій пістолет забув, то воно перехоже його не забув. Не дай Бог, якесь падло, щось його переклямить, у кожного другого пішохода є зброя по собі. Його повалять там на місці. Тому це падло і нічого не робить, бо воно знає. І все. Це працює саме так. Саме так буде в Україні. Саме так. І буде зовсім інші відносини між правоохоронцями та громадянами. Тому що кожен повинен знати свої права, свої повноваження, і де закінчується повноваження одного і починається повноваження другого. Це треба знати. Звук, взагалі звуку нема, ви мене не чуєте? Напишіть хтось, ви мене чуєте чи ні? Це капець. Я таку цікаву історію розказував по звуку. Так, всі пишуть погано чути. Ну і нащо ви мене змусили тягнути ці наушники? От нащо ви це зробили? Звуку немає. What the fuck, like, fucking seriously? Тепер ви мене чуєте? Ні, ну це знущання якесь. Тепер ви чуєте мене? Я таку історію забубенив, що там капець, капець. Як я її тепер повторю? Де знайти натхнення? Трошки є. Бачу, він когось стріляє, той посміхається до вух, судячи з картинки. Ну ви надо мною знущаєтесь. Ну добре. Добре, мені всі, я вам дякую, що ви спробували мене попередити. А до мене, і навіть на мій забанений аккаунт хтось дзвонив і сказав, що звуку немає. Я думав, що він мене там начить. Боже, яке ж я тупе іноді. Ну ладно, така справа. Добре, давайте, знаєте, що повторимо історію. Було чутно, але погано. Повторити чи не повторити? Чи нову версію розказати, чи як? Йдете в магазин. Знову слабий? Знову погано? Ні, ну вибачте. Так як було? Чути так само погано. А, зачекайте, у мене що, Bluetooth? Вибився.